шав, і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Слава Богу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Апостол Павел каже, коє де місце, присядьте. Апостол Павел каже, якби він не воскрес, то даремно була б ваша віра. Все було б даремно. Але він воскрес, алілуя йому! Ми сьогодні дихаємо. Воскрес той, який заступився за землю. Людина з Богом була роз'єднана через гріх перших людей. Але він воскрес, щоб людину примирити з Богом. Алілуя йому! Зійшло сонечко правди, є надія. Алілуя! Ви знаєте, коли людина живе без надії, вона мучиться. Це не життя, це пекло. Але Христос селив надію. Жінки, коли бігли до гробу, вони не мали надії, що його побачать сумні, заплакані, певно, ніч не спали. Сон уже тоді, ви знаєте, коли переживання сон не бере. І ось біжать, і між собою говорять, хто відвалить нам каменя. Але коли прибігли, побачили, нема його, алілуя! Воскрес. Я читаю Боже Слово. Євангеліє Луки з 24 розділу 5 віршик. Жінки налякались і схилили своє обличчя до землі, а ті мужі сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут. Він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли ще був в Галілеї. Чого шукаєте живого між мертвими? Ви знаєте, сьогодні багато людей дуже в пошуках. В пошуках щастя,
Дехто навіть і таке зустрічав, поверх 30 років, не може одружитися, все шукає. Чуєте? Я вже не кажу за дівчат, навіть за хлопців шукають. І навіть не один до мене звертався, помоліться, щоб Бог поміг, каже, знайти. Шукають. Жінки теж шукали. Вони бачили, скільки він робив чудес. Слухайте, розбиті, навіть двоє йшли в Ємаус, сумні теж. Що ж знаходитись в Єрусалимі? Нема його. І, казалось би, потерпіли поразку, сміховисько, всі на них дивляться. Ну, де ваша надія? Де ваш той учитель, на якого ви покладалися? Все, обмануті лишилися. Але написано, надія на Господа не посоромлює. Слава Ісусу! Навіть у цьому служінні ми теж повинні шукати. І є шукають, хтось приїхав теж пошукати десь там поза боком, а я навіть деякі приїжджають і походять, десь там збоку я не раз чув, ай, кай, там таке, що туди їхати? Там десь він ходив і дивиться, хтось там розмовляє, хтось там чергу туди стоїть. І що там? Ну що там є там таке? Там геть немає що шукати, нема чого тому туди їхати. Не шукайте живого між мертвими, не шукайте десь там далеко, не шукайте десь ось тих соснах, не шукайте, шукайте його тут, на цьому місці. Алілуя, шукайте його. Написано, шукайте Господа, поки можна знайти його, кличте, поки він близько. Я знаю, той, хто шукає, він обов'язково знайде. Так написано, просіть і що? Дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Я не раз скажу, нема написано, що постукайте. Оце я постукав і все, перестав. Оце постукав називається, а стукати, це значить стукаю, поки не відчинять, амінь. Шукай, брате, сестро. Я знаю, сьогодні є багато на цьому місці, які хотіли б торкнутися його святих рис. Жінка, яка була хвора, вона довгий час шукала. І де вона все шукала? Самокращі, самознамениті. Хто де казав, якусь пораду давав, їхала до тих лікарів. А потрібні були гроші, так написано. Все, що мала, витратила. І не одним із них не була вилікувана, а прийшла що? Ще в гірший стан. Але потім почула, що є той, який має ключі від пекла й смерті. Той, який прийшов випустити змучених на волю, і вона стала його шукати. Але між нею і Ісусом стояв великий бар'єр, стіна. Стіна закону. Закон не дозволяв, вона по закону Мойсея нечиста, не мала права навіть бути серед людей. І під страхом, переборуючи страх закону, нікому нічого не кажучи, не виявляючи себе, вона тиснулась, обезсилена, тому що в неї кровотеча довгі роки, обезсилена, змучена, тиснулась, як би торкнутися. Вона в своїй душі положила, і я до цього святого чоловіка тільки доторкнуся, хоч були люди в той час вожді, фарисеї, книжники, високопоставлені чиновники. Одні казали, то єретик, другі так називали, треті по-іншому. Але вона знала, що в ньому є сила воскресіння. І вона тягнулася, тільки торкнулася своєю рукою, почула силу, сила Господня зійшла, уздоровлена. І вона думала, що та їй це залишиться, але вона навіть мовчала, нікому нічого не казала. Він повернувся, хто доторкнувся до мене, каже. Учні здивовано кажуть, що ти говориш, що ти не бачиш, з усіх боків пхають тисячі людей, всім хотілося стати ближче і почути. І може не один такий був, хто хотів би поруч іти і торкнутися. Але він каже, до мене хтось доторкнувся, не просто, чуєте, можна просто торкатися, але це нічого не дасть. З вірою торкнувся, і вона тоді сказала, ось я та. Брати і сестро, торкайся сьогодні з вірою Ісуса Христа. Амінь. Я відчуваю силу Господню вже на цьому місці. Алілуя. Воскресший є сьогодні тут. Амінь. Він назначив цей день. Алілуя. Шукай. Чуєш, може сьогодні криза. Багато людей стогнуть. Криза кругом по світі. Криза. Слухай, з Ісусом не матимеш кризи. Нема в нього ніяких криз. Шукай його. Алілуя. Я пригадую, один єврей у Варшаві мав торгівлю, магазин торгував, і в нього торгівля дуже успішно йшла, і прогрес був у цьому.
І коли він помер, син зайняв те все і почав торгувати. І став банкрутом. Його торгівля щоденно падала, падала, нема купців. І він зустрівся з Равіном і каже: слухай, та що робити? А він каже: слухай, ну от як твій батько? Твій батько ж мав успіх. Як він? Як в нього йшла справа? Що він робив, коли не було купців, коли ніхто не приходив? Що робив, каже, читав Тору і дуже довго і постійно молився. Як нема людей, він скоріше ставав на коліна і молився. А що ти робиш? Ну як нема людей, я газети читаю, книжки читаю. Каже: от бачиш, у чому твоя помилка? Твій батько молився, а сатані це не подобалось, то він швидше туди купців усе гнав. Гнав, посилав їх, ішла торгівля. А ти газети читаєш, сатана знає, що ти не будеш молитися. То чого він має посилати туди, каже, людей? Він так і так спокійно, що ти не будеш молитися, а тільки газети і книжки читати. Ти починай молитися, побачиш, буде успіх. І він тоді став стояти на колінах в магазині, і він дуже швидко піднявся. Чому? Брате, сестро, починай молитися, сатані це не подобається. Але це подобається тому, хто, який полюбив тебе. Алілуя. Піднімайте свої очі до гори. Свого часу Давид казав: піднімай очі мої до гори, звідки приходить перемога. Чуєш, перемога від нього, піднімай очі. Шукай, не шукай щось недобре, чуєш, не шукай там, далеко, між мертвими. Бо є й тут багато мертвих, які десь собі далеко ходять. Я ще з дитячих років пам'ятаю, коли я приходив в служіння, то я старався. А знаєте, як колись у тій бувшій імперії не було розкішних домів, а на вулиці тим більше ніхто не збирався. А десь тісненько всі стояли, ніхто не сидів, але я завжди ще пам'ятаю, з дитинства старався стояти впереді. І я зрозумів навіть дитинстві, що якщо я десь ззаді, отамого хожу по дорозі, ви в служінні не були. Амінь? Ви нічого не почули, приїхав додому, він нічого не привіз. Ай, що туди їхати? Не шукай живого між мертвими, чуєш, не шукай там, шукай його тут, на цьому місці. Алілуя, ти відчуєш силу перемоги. Не шукай. Не шукай мінуси, шукай плюс. Що таке хрест? Друзі, апостол Павел пише про хрест. Наше життя і життя людське – це одні мінуси. Він прийшов з неба, мінус перекреслив. І що стало? Хрест. Він повис сам, повис на дереві. Став отой плюс, що я заступився. Може, в тебе в житті одні мінуси. Але він заступився, плюс, що ти мінус перекреслює сьогодні Ісус. Алілуя, плюс він ставить тобі, амінь. І є надія, чуєш, не падай, думаєш, може все, тисне з усіх боків, бо це безвиходне положення. Навіть мені телефонували цими днями із Сполучених Штатів Америки, і один браток каже: слухайте, моя жінка в тяжкому стані, сильні наркотики приймає. Така Алла Вітрук, і її найчоловік-служитель, і каже: вона має надію, що там з Божі за неї помоляться, і Бог протягне руку милості. Вона чекає того дня, і він потелефонував, каже: вона все мені каже, ти вже дзвонив чи ні? І каже: помоліться. І ще одна мама з Вашингтона, син Сергій, вона теж просила молитися. І таких дуже, брати, тут має записок, в кінці в нас буде така молитва. Брати, сестри, шукайте, чуєте, шукайте плюс, шукайте Ісуса, той, який з мінусів робить плюси. Я пригадую, вже ці два брати відійшли до вічності. Вони обоє служителі були, між собою свати. І один такий, знаєте, зробився, що почав шукати живого між мертвими. Але одного разу зустрілися, і цей каже: слухай, я тепер свою цідилку, ти знаєш, вчетверо згорнув. А той каже: слухай, свате, а що на цідилці лишається? Сміття, то ти тільки сміття збираєш, все добре уходить туди. А ти, каже, тільки сміття збираєш. Слухай, збирай сьогодні добре. Амінь. Алілуя, брати, сестри. Хто сидить, піднімаємося на ноги, ми зараз схиляємо голови. Прославимо воскресшого, живого, який є сьогодні тут, на цьому місці. Хай возвеличиться його ім'я, хай Дух Святий сьогодні працює. Дайте волю Духу Святому. Відкрийте своє серце для нього, відкритий гріб. Відкрий своє серце і прославимо його. Амінь. Молимося.
Гетул Амен. Амінь, амінь. І так говорить Господь, народ мой, «Если любов моя влекла тебе на место сие, то не для того, дабы ты ремену готремень стоял за стое, но я сегодня подаю силу на восстановление внутренности твоей, дабы ты пережила с Херафорамен благословение мое. Ибо я, Господь, хочу ребеду готр алманайжен, еще великие тайны открывать тебе на месте сем, потому что ремену готремень я вижу истомленные сердца, я вижу ремену готремень тех, которые поднимаются в славе своей, и потому идут не в мое имя и терпят крушение. А сегодня источник живой воды перед тобою. Почему не верю, как пелена оно ложится на сердце твое? А я, Господь, говорю, искупитель твой жив. И потому ремену готр собирайся силами народ. И вот сегодня проливные дожди я подаю для жаждущего сердца минь. И хочу напитать внутренность твою минь. Потому что впереди дорога трудная, овоча. И если ремену готр не сделает запаса сегодня, с чем выйдешь, овоча? Какую ремену готр алминичей десантеры будешь цель преследовать ты в жизни своей? А я, Господь, сегодня готов проливать и подавать больше просимого. И потому подходи под мое благословение, ибо я великий мир принес для тебя. И хочу перемену сегодня подать внутренности клеведу чаудес твоей овоче. Ибо я вижу тех, которые ремену готр меня лилуя, не имеют мира и покоя овоче. Он потерян уже многие дни, он потерян уже многие годы овоче. А сегодня простираю длани свои овоче и говорю: мир тебе, прикоснись к ранам моим, а кровь моя, она сильно действует. Я подам бальзам для душевных ран, я подам бальзам для плоти твоей, потому что у меня все готово, минь. Ибо если приготовила моя рука и отмерила в полной мере овоче, я хочу полного доверия, ремену готел амен, дабы вошел в согласие Святого Духа, и тогда Господь будет ремену чаудес действия свои подавать у жизни овоче, и на месте сам ремену готер минь, я открою купальню свою овоче. О, жажду, что я, подходи ремену готер минь, ибо возмущение воды начинаю ремену готер минь, аллилуйя. Только вера и жажда овоче, ходи в полноводе моей реки овоче, и будет жива душа твоя, ибо жив твой Господь, на месте сам. Аминь, аминь. Стол мой приготовлен, и хлеба наложено вдосталь. И так по мере жажды твоей, по мере воспринимания души твоей, ты можешь сегодня напитать себя. О, как важно, чтобы было вытряхнено сердце твое, чтобы оно было приготовлено к служению. Ибо сколько сегодня идолов перед очами твоими, как нужно убрать их с дороги, как нужно сойти с гор с гордости человеческой и упуститься в долину. Ибо долинами идет благодать, и этот день он назначен не Богом. И как важно Роману Сталмина осмотреть свою жизнь, как важно перелистать ее, и для того Кремина Сталмина, чтобы укунуться в эти волны благодати, ибо ты еще не был на месте сием, как приготовлена купальня Роману Скеберлайду Сталмина, а многие люди вопияли в небо о том Кеменсу Гиберегламен, о той молитве, о том служении. Время действовать Духу Святому, и ныне Дух Божий, он ищет среди народа посудин, которые бы были на полнены Рабаду Сталмина. А если ты жаждешь, а если ты томися, подставляй ее открытием к небесам, для того, чтобы источник наполнил внутренность твою. Брань усиливается духовная, и не Грумина Сталмина изнемогают те, которые стоят на передовой, которые ныне Грумина Сталмин выборует благословение для народа. И как нужны молитвы церковь, как нужны предстоятели Ава Отче, ибо очень ценю теми, которые ничнуги менс угломен, несут ночную стражу, который есть покрытием Альфа Раваду Сталмина, ибо время бороться за благословение молодого наследия, время к Роману Сталмина пробуждения, и нет Роману Ставерегламен, и так как плохие вещи ныне переносят с мест в мест, как пустые речи пускают ремины Генсолмена, так будет народ восхищаться от действия к благодати, ибо буду являть знамения и чудеса, буду проходить к ремина Сталмина, о
опустошенными местами, для того, чтобы люди, ходящие во мраке, увидели свет великий. Итак, народу моему нужно покаяние, нужно приближение, ибо многие смотрят очами в небеса, а руками держатся за землю. И это притяжение, оно настолько сегодня прогрессует, и не кроме насталмена, а небо готово пролить этот дождь обилием. И если ты сегодня истомлен, если ты пришел под ношею греховности, то есть время для того, чтобы ты разгрузился, ибо све гурман сугломина на месте сием, действуй Дух Святой. Если племен сугибереглормина, ты сегодня в сомнениях, то посмотри на длани, не ищи гурман сугломин меня в гробе, но посмотри на небо, романус кибирлайду сталмина, идет совет, как провести народ, герменус кибирлайду сталмина, нивы созрели, опускаются колосся, наполнены зерном, но так мало спин сгибающихся на полях, и ныне люди идут кримина сталмина, не кримина сталмина, не по вдохновению, но идут по сердечному намерению, а нужно возревновать для того, чтобы противостоять духовному мире, нужно свежий елей помазания. Аминь. Аллилуйя, слава, слава тобі, Ісус. Благословляємо Твоє святе ім'я і дякуємо за Твоє воскресіння, за цей радісний, славний день, світло воскресіння, що Ти вселив надію. Дякуємо тобі, Господь, пролий Твою благодать, прослав Твоє ім'я на цьому місці, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христа, в домовині Христос не лежить, була воля Отцева свята, знов Його до життя воскреси. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать. Христові не дав зотрівать. Домовині Христа не шукай, не шукай там, де мертві лежать, бо в ньому на світя добрай, бо святому не дав зотрівать. Не шукай, не шукай, шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, бо Христові не дав зотрівати. Домовині немає Христа, йому служать ці сили небес, була воля Отцева свята до життя, щоб від смерті воскрес. Не шукай, не шукай, не шукай там, де мертві лежать, не шукай, не шукай, бо Христові не дав зотрівати. Народ Божий, Церква Ісуса Христа, дорогі друзі, я бажаю щиро вітати вас тими радісними словами перемоги. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Алілуя йому! Хай буде благословено ім'я Господнє. Я хочу сказати, що щасливі ми є, що пізнали Бога. Навіть Господь навчив нас, як святкувати. Бо сьогодні багато людей, вони святкують, і жаль, коли подивишся, як вони святкують. Скільки всяких різних легендів, скільки язичества прийшло в український народ. Навіть і в дитячі садочки, і в школи. Ці програми пересичені тими речами. Люди не святкують воскресіння Ісуса Христа, а звичаї передання і багато легендів. А церква Ісуса, вона має глибоке переконання. Наш Спаситель живий. Алілуя! Не шукай в гробі, не шукай його в людських звичаях, переданнях, обрядах. Не шукай його в формальності. Шукай його там, де він перебуває. А він каже, я живу на висоті небес, а також із смиреними і сокрушеними серцем людьми. Хвала Богу нашому! Брати і сестри, ми будемо молитися на цьому місці, щоб Божа благодать діяла, щоб Господь звершав свою працю надальше. Мене лежить на серці два місця і Слова Божого прочитати. Це Євангелія Луки, 7 розділ. І читаю з 36-го вірша. Некто із фарисеїв просив його вкусити з ним піші. І он, войдя в дом фарисея, возлег. І от женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в домі фарисея, принесла алавастровий сосуд с миром. И став позади ног его, и плача начала обливати ноги его слезами, і отирати волосами голови своєї, і цілувала ноги його, і мазала міром. Видя ето, фарисей, пригласивши його, сказав сам себе, «Если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница». Обратившись к нему, Иисус сказал, «Симон, я имею нечто сказать тебе». Он говорит, «Скажи, учитель». Я пропускаю, читаю нижче, 47-й вірш. «А потому сказываю тебе, прощаються гріхи її многі, за то, що вона возлюбила много. А кому мало прощається, тот мало любить. Їй же сказав, прощаються тебе гріхи. І возлежавши я з ним, почали говорити про себе, хто ето, що і гріхи прощає. Он же сказав женщині, «Вера твоя спасла тебя, іди з миром». Алілуя! Я, брати і сестри, нашу увагу зосереджую на словах, «Вера твоя спасла тебя». І читаємо друге місце, старий заповіт, книга пророка Єзекіля. Це буде 14-й розділ із 13-го вірша. «Син чоловічеський, єсть би какая земля согрешила предо мною, віроломно отступив от меня». И я простер на нее руку мою, и истребил в ней хлебную опору, и послал на нее голод, и стал губить на ней людей и скот. И если бы нашлись в ней сии три мужа, Ной, Даниил и Иов, то они бы праведностью своею спасли бы только свои души, говорит Господь Бог. И если бы я послал на землю лютых зверей, которые осиротили бы ее, и она по причине зверей сделалась бы пустою и непроходимою, то сии три мужа среди нее живу я, говорит Господь Бог, не спасли бы ни сыновей, ни дочерей, а они только спаслись бы, земля же сделалась бы пустынею. Два місця ми заслухали і слово Господнього, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми свою увагу звернули. Нагадую, що слово Боже, воно живе і діюче. Воно не втратило своєї сили і авторитету. Це вірніше пророче слово, яке сьогодні працює в церкві. Слово Боже і Дух Святий. І каже слово Господнє, що куди проходить так дві струї, пророк Єзекіль записав це слово. Там буде життя, там буде все цвісти і благоухати, там буде здорова вода. Да, там буде риба, там буде все прекрасно, тому що проходить туди дві струї. Брати і сестри, сьогодні люди порою займають або одну крайність, або другу крайність. Або кажуть, ми маємо тільки Слово Боже, і відкидають дії Духа Святого і дари Духа Святого. Це одна крайність. А друга крайність – люди, які не мають основи духовної, які не мають основи на Божому Слові, і вони носимі всякими вітрами. Один вітер повіяв, вони похилилися в одну сторону,
вже другий вітер віє, і немає ніякої основи. Брати і сестри, Боже Слово каже, де проходить дві струї, там буде життя. Алілуя Богу нашому, Слово Боже і Дух Святий. Я знаю, що були моменти, коли Петро проповідував, Слово звіщав, і там один чоловік мав віру для отримання уздоровлення. І прямо під час проповіді каже Петро, Єней, а тебе ісцеляє Господь. Алілуя Богу нашому, коли слухав уважно Слово Боже, прийшла віра, може ти чекаєш закінчення, може ти думаєш, як цей брат за мене помолиться, дійсно прийде перемога, але прислухайся, на цьому місці вже почав говорити живий Бог. Слава йому навіки, його праця вже почалася. Доторкнися вірою серця, ти підеш благословений, ти підеш радісний і щасливий з цього місця. Божа благодать наповнить тебе. Я читав місце слова Господнього про цього Симона, який одного разу запросив Ісуса Христа в свій дім. І ми знаємо, йде оповість про одну жінку, яка була грішниця, але стомилася від того життя. Вона почула, що Ісус там є в домі, і взяла, що найкраще, що найдорожче, і прийшла. Йшла і почала плакати, обливати сльозами ноги Ісуса Христа, ридала сльозами і отирала, написано, волоссям голови своєї і миром мазала. І зразу цей Симон осудив. О, якби він був пророк, він би знав, що це за жінка, що вона доторкається до нього, якби він був пророк. Але Христос сказав, Симоне, я маю дещо сказати тобі. Говори вчителю, брати і сестри, я вірю, сьогодні мені і вам Бог має дещо сказати на місці цьому. Це слово є приготовлене. І починає Ісус говорити про цих двох боржників, ми знаємо. А далі в кінці звертається до цієї жінки. Прощаються її гріхи, бо вона багато полюбила. А кому багато прощено, той багато любить. Фарисей залишився в своєму фарисействі. Своїй праведності людській. А її Господь простив і каже до неї, іди, жінко, віра твоя спасла тебе. Я сьогодні хотів би над цими словами зупинитися, брати і сестри. Ми розуміємо, що в старому заповіті був такий посередницький підхід до Бога, правда? Господь говорив Мойсею, Мойсей передавав слово народу, і навпаки, народ говорив Мойсеєві, а Мойсей передавав Богові слова народу. Ми маємо сьогодні служіння нового заповіту. Господь збудував церкву свою і продовжує будувати її. І поставив тих людей, яким дав владу, наділив оцим помазанням Святого Духа. Але я знаю точно, брати і сестри, що кожен із нас індивідуально, він повинен мати в своєму серці живу віру в живого Бога. Амінь. Жива віра. Віра, яка приходить від Господа, яка є від Слова Божого. На сьогоднішній день люди ослабіли вірі. І на сьогоднішній день сумніви підкралися і невір'я. Люди не вміють розрізняти, де добра вода, а де отруйна вода. Як важливо, щоб віра в серці була і було духовне чуття. Одного разу, ми знаємо, коли зайшов Христос в цю купальню, де лежав цей розслаблений чоловік, і спитав його, чи ти хочеш бути здоровий? А він каже, так, але я не маю чоловіка, я не маю цієї людини, хто б допоміг мені зайти в цю воду. Коли я приходжу, вже хтось перед мене йде, я не маю чоловіка. І його свого часу сказав, немає того чоловіка, який би поклав одну руку на мене і з'єднав мене з Богом. Не було цього посередника. Але сьогодні, брати і сестри, ми дякуємо Богові, що є один посередник і заступник, не людина, але ім'я йому Ісус Христос. Алілуя Богу нашому! Віра твоя спасла тебе. Якщо ти в церкві, де гарно моляться, дуже добре. Але чи ти добре молишся? Якщо ті, які біля тебе переживають Божу присутність, але стоїть питання, а яка твоя віра? А яка віра твого серця індивідуально для тебе? Якщо немає її, шукай сьогодні. Бог сьогодні хоче проговорити в серце твоє. Він хоче назвати тебе по імені, і щоб ти пережив любов Його. І пішов з цього місця щасливий, і прославив ім'я Ісуса Христа. Віра твоя спасла тебе. І я знаю впевнено, якщо зараз при початку зібрання віра жива наповнить серце твоє, ти підеш з цього місця зцілений. Алілуя! Господь зцілить дух твій, душу твою і тіло твоє. А може ти залежний? А може ти не маєш звільнення від алкоголю, куріння чи іншої залежності? Віра твоя може помогти тобі, яка прийде від Божого Слова, яка прийде від Духа Святого. Я відчуваю Божу присутність на місці цьому. Алілуя! Господь прийшов на це місце. І ми читаємо в старому заповіті, каже Бог до Єзекіля, сину людський, якщо земля відступить від Бога, якщо земля почне, люди будуть грішити і відступлять від істини. І каже навіть
Ізраїлі тих три мужа представи, три праведника, Ной, Даниїл і Іов, то, каже, вони своєю праведністю спасуть тільки свої душі. А земля загине, а земля далі стане пустиною. І якщо навіть тих три праведника будуть молитися за синів своїх і дочок своїх, звичайно, Бог чує молитву, але каже, своєю праведністю вони нікого не спасуть, а лише свої душі. Ви порою так привикли, мама гарно молиться, і тато служитель, тато проповідник, ну то і синам буде добре. Син думає, мій тато пресвітер, значить все нормально зі мною. Дорогий друже, юначе, батьківська віра тобі не поможе. Тобі треба жива зустріч з Ісусом Христом. Тобі треба духовне переродження, щоб твоя віра спасла тебе. Амінь. Щоб твоя віра вела тебе до живого Бога. Щоб ти не блукав десь там по ізгородях, але йшов до живого Христа. Ава Отче, хай Бог благословить. Як це важно, друзі мої. І тому сьогодні не впуваємо на людей. Не впуваємо сьогодні на праведність чиюсь. Шукаймо Господа. А Він хоче сьогодні сказати тобі слово. Він хоче поміняти життя твоє. Він хоче зайти в дім твій. Але роздягайся сьогодні цією людською праведності. Наша праведність, як запачкана одежа. А є праведність Ісуса Христа, яка не від діл, але яка по вірі. Це дуже важно. Знаєте, віра наша, вона порою випробовується. Так і є. Господь випробовує віру нашу, і вона має оказатися дорогоцінніша оцього золота, яке навіть в вогні випробовується. Я недавно мав зустріч з одним служителем з Росії. Ви знаєте, його свідоцтво прямо затронуло серце моє. Він розказував, як нелегко прийшлося їм працювати там, в цьому місці, де він проживає. І каже, одного разу ми вирішили будувати дім молитви. Вибрали місце, влада дала дозвіл, почали будувати. Але тут поруч появився нечестивий чоловік, який поруч почав будувати свій дім і прийшовши, сказав і пригрозив. Ти думаєш, ваш дом буде вище моєго дома? Ніколи. Я почав перешкоджати. Одна комісія, друга комісія, третя комісія. І каже, брат, я вже стомився до краю. Господі, що ж робити далі? Діло Боже роблю, а така протидія. Каже, я вже так стомився. Нарешті дзвонять мені і кажуть, вже остання комісія, яка мала закрити будівництво молитовного дому, вже всі приїхали і чекають тебе на цьому участку, приїдь. І каже, я їду і молюся в серці своєму. Господі, що говорити? Як поступати далі? Але молюся, іде молитва до Бога. І каже, Господь мене наповняє. І коли я зупинився, я виходив вже з машини, Дух Святий наповнив моє серце. І каже, я підходжу прямо до того чоловіка, того сусіда. І кажу, так говорить Господь. Господь говорить через нього. Так говорить Господь. Каже, построїш дім, а жити в ньому не будеш. І діти твої жити в ньому не будуть. Тільки будуть люди говорити, построїв дідусь для внука свого. І каже, я сів у свою машину, закрив двері і поїхав далі. І думаю, що я наробив? Що я наробив? Це ж гірше. Що ж то буде? Але Бог знав, що робить. На другий день телефонний дзвоник. Хоче зустрічі, зустрітися цей чоловік. І каже, я приїхав. І він каже, ти що-то вчора мені угрожав? Він каже, то я не угрожав. Ти що-то не поняв? Я тобі не угрожав. В мене в тому городі нема нікого, крім Господа. Я не маю підтримки серед людей, серед начальства. В мене тільки один Господь. Ти щось мене не поняв, напевно. Вони трошки поспілкувалися, і цей сусід каже, нечестивий, завтра 40 тонн цементу привезуть вам безплатно на будівництво молитовного дому. Я хотів би з вами зараз молитися. Друзі мої, хто ослаб духовно, хто сьогодні вірі і знеміг, може ви чекаєте вже не один рік і не два. Може ти плачеш за сина свого і думаєш, невже Бог не почує, невже не схилив коліна перед Богом Всевишнім. Але знай, віра твоя поможе тобі сьогодні. Можливо, остання молитва, чашу молитов, і твої діти схилять коліна перед лицем Всевишнього Бога. Алілуя Богу нашому. А можливо, твоя віра потерпіла удар. Можливо, хтось поранив тебе, і ти сьогодні поранений. На цьому місці є той, який має бальзам в руці своїй. Ім'я Його Ісус Христос. Я відчуваю працю Духа Святого. Прийшов Господь, і це служіння взяв руки свої. Алілуя Богу нашому. Сьогодні віра твоя жива від Господа. Поможе тобі. Амінь. Молимося. Ременту скібірігею фараманоланіє. Благословляємо ім'я твоє, живого Бога. Алілуя. Алілуя. Хай повіє вітер, хай повіє твій вітер, Господі, на сад твій. Крементус кабараланія рібілі чеудис. Алілуя, алілуя. Я славлю ім'я твоє, що облако твоє зупинилося над місцем цим. Я дякую тобі, що слово твоє дається для твого народу. Алілуя,
Можливо, ці люди є, які надіялися на когось із людей. Можливо, є ті, які упували на чиюсь праведність. Нехай сьогодні буде індивідуальна зустріч з тобою, особиста зустріч. Хай буде сьогодні духовне народження, від якого поміняється все життя. Амінь, Ава Отче, сила Божа. Клементус, Каберолані, Єремілі, Чеудис. Во ім'я Ісуса, хай руйнуються твердині ворожі. Хай руйнуються всі рамки людські, які сьогодні перешкоджають діяти Духу Божому на місці цьому. Амінь, Ава Отче, Господі, пройди по стану народу, хай рука твоя протягнеться по ім'я Ісуса Христа. Лікуй рани народу, ти бачиш людей поранених, а ти бачиш тих, хто вірі з них. Я прошу, підійди, Господь, силою твоєю. Алілуя, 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 фраманус кивірішеудис. По ім'я Ісуса, хай оправдана буде грішниця на місці цьому, хай не прийме спокоєння людей, які сьогодні схилилися перед тобою. По ім'я Ісуса, фраманус кивірішеудис, алілуя. Особиста зустріч хай буде у кожного з тобою сьогодні. Ми просимо тебе це для слави твоєї. Роману Шибіріга у Фараманолані. Алілуя, прибірішеус. Алілуя, амінь. Благословен Господь. Ірбата Шибіригеус. Суміріки згущаються сьогодні гріховності над землею. І настолько ремінь гілторвена покриває тетон мрак народи. І люди живуть в страхі і унині перед завтрашнім днем. В то время, як сходить сонце для благовеющих пред імені моїм. І нетрума настал берег Лормена, веют ветри. І настолько вони сильні, ці ветри, що вони не несуть ні одного. І так сьогодні віса Господні, вони свішивають внутрішність твою. І мієш ли ти вес перед небом, і воєш ли ти легок, то Майстики берег Лормена, смотри, дабы ветер не унес тебя. Время лечебницы начинает сарафан тусту берег Ломен. И хлынут люди в церквя и будут просить помощи. И регуми настал берег Ломен, что приобрел ты, что сберег, ибо великое преимущество, когда в церкви народа горит огонь на жертвенник, аминь, кроваду стал мена. Ибо пришло время служителям припоясаться, аминь. Ибо регуми настал берег Ломена, особенно трудное время, тяжелое. Малое время Рафаду Стамина, но радостное время, ибо будут видеть Кремина Стамин, прикосновение силы Божьей тогда, когда люди, Краману Столмен, познавшие высоту науки, будут разводить руками перед этими болезнями, которые идут. Но сила Божья Раману Столмена, она будет действовать в великой мере, Краману Сибирегламен. И так, если ныне кромаешь, равняй стези свои, равняй колени, дружащие Ава Отче, ибо Регумена стал берег Лормена, разные басни будут распускаться, и сатана великой ярости имени Гилтормена будет выпускать своих служителей. Но не Грумина Стамин, в центре внимания стоит церковь Ава Отче, и Регумина Стамин, она выйдет как победительница Ава Отче. Рабедус ты берег Лормена, если ты рассчитываешь на многолетие, то посмотри, что распускается лоза Кламанус Кеберлайду Штамин, и все события вокруг тебя, они сегодня подгоняют, они сегодня тревожит, аминь, для того, чтобы Кемен Сугломен приготовиться, для того, чтобы взять нужные вещи к переселению, а внезапные встречи, а разговоры к Роману Сталмена разными способами, ибо зайду в дома, зайду в станы народа, буду говорить лично служителями к Ромену Скиберлайду Штамена, ибо часто люди теряют благословение от того, что изрекают уста ихние, удали ропот, удали недовольствие, Ава Отче, благослови детей своих, Ромену Сталмена, возобнови молитвы на кременности берегламен семейные, ибо гаснут огни на жертвенниках, нет мира, кроме ногисту пройдешь Сталмена, и проходит ангел-губитель, кробедущий берегремен, смотри, дабы не подпасть тебя под острые меча, ибо многие будут обрезаны от недостатков свои, многие отшлифуются, аминь, поменяется внутренность, поменяются взгляды, и ременусы берегил Тормена, береги, береги дух молитвы во внутренности, ибо это самое сильнейшее орудие в нынешнее время. Молитва веры, аминь, к Роману Сталмена. Она созидает строение внутренности человека. Вера, она двигает победам Роману Сталмена. И надежда не постыжает путях. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Брат
брати і сестри, хто слаб вірі, хто потребує, щоб народ Божий помолився, підніміть руку. О, вічний Бог, молимося. Крамаудис, кібірішені, ереберелаудис. Господь, прикоснися в цей час тих людей во ім'я Ісуса. Алілуя, в ім'я Ісуса, хай щезнуть всякі сумніви. Хай відійде невір'я, алілуя. Ти бачиш, скільки втомленого народу. Я прошу, коснися благодаттю Твоєю. Хай переживуй сьогодні обновлення в цьому зібранні і продовжай свій шлях радіючи і працю свою радіючи. Алілуя! Я славлю Тебе, Господь, за те, що благодать Твоя подається на обновлення. Слава імені Твоєму! Слава імені Твоєму! І нехай це слово, віра Твоя спасла Тебе, звучить сьогодні в кожному серці. Хай це слово супроводжує в житті. Хай це слово супроводжує в служінні. Хай це слово, Господі, приведе до тих осель вічного неба, вічного раю. Амінь, Ава Отче! Ми дякуємо Тобі за перемогу Твою. Ми прославляємо ім'я Твоє. Благослови це служіння надальше. Благослови рабів Твої, Боже. Використовуй для слави Твоєї, для збудування Твого народу. Хай церква Твоя зростає, хай діє Твоя благодать. Тобі слава, Тобі честь і поклін, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Як довго довелось йому терпіти муки і страждати, як важко від людей за все добро діждати смертної відплати. Та не зборим і наш Христос пройшов смертельний перехід, воскрес, щоб вічно у віках спасіння мав наш людський рід. Христос воскрес, воістину воскрес, лунає в наших душах і серцях. Христос воскрес, воістину воскрес, не згасне ще ніколи у віках. Відважно він прийняв усе, що тут йому приготували. Просив Отця лиш прощення для всіх, бо що творили, може, і не знали. І незборим і наш Христос пройшов смертельний перехід, воскрес, щоб пішно у віках спасіння мав наш людський рід. Христос воскрес, воістину воскрес, лунає в наших душах і серцях. Христос воскрес, воістину воскрес, не згасне вже ніколи у віках. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Щоб не творили ми тепер, не знаємо, мусить він прийти до нас, бо він живий, не вмер. І пам'ятаймо раз і назавжди, що незборим і наш Христос пройшов смертельний перехід, воскрес, щоб вічно у віках спасіння мав наш людський рід.
Христос воскрес, поістину воскрес, лунає в наших душах і серцях. Христос воскрес, поістину воскрес, не згасне вже ніколи у віках. Христос воскрес, поістину воскрес, лунає в наших душах і серцях. Христос воскрес, поістину воскрес, не згасне вже ніколи у віках. Не згасне вже ніколи у віках. Браті і сестри, слава нашому Господу! Я хочу вас привітати радісними словами, які звістили ангели для жінок біля гробу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Халілуя! Хвала Ісусу! Він воістину воскрес! І апостол Павло пише в Писанні до Коринтян, перше Писання, 15 розділ, такі слова. Каже, брати, я нагадую вам Євангеліє, яке я благовістив, яке ви прийняли, в якому і утвердилися. Алілуя! Слава нашому Господу! Ми сьогодні на тому місці, брати і сестри, чуємо Євангеліє, яке ми прийняли, в якому ми утвердилися, і яким сьогодні спасаємося силою Божою через воскресіння Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Господь є присутній сьогодні на цьому місці. І Павло каже, я спочатку, каже, вам переподав те, що й сам прийняв, що Ісус Христос, Він помер за гріхи наші, що Він був похоронений і третього дня воскрес з записанням. Алілуя! Слава нашому Господу! Ось це Євангеліє, воно сьогодні звіщається, що Ісус Христос, Він був винений за гріхи наші по писанню, Він був похоронений і третього дня воскрес. І ми сьогодні радіємо в тому, що Ісус Христос, Він не просто воскрес із мертвих, але Він вселяє в серця наше надію на те, що ми воскреснемо з Ним і будемо жити з Ним, будемо царювати з Ним на віки віків. Алілуя, слава нашому Господу! Тому що Писання каже, Бог положив початок всьому творінню. Бог назначив всьому приділи свої. Бог назначив кожен день для нашого перебування на цій землі. І сьогодні, брати і сестри, ми є на цьому місці. І Господь дав нам цю можливість, незалежно де ми живемо, незалежно яке політичне чи економічне становище нас оточує. Важливо, в якому відношенні ти сьогодні з Господом. Важливо те, як ти сьогодні дивиться на Ісуса Христа. І ще більш важливо, як Господь сьогодні дивиться на тебе з висоти небес. Що Він сьогодні бачить тобі? Боже Слово говорить нам слідуче. Я читаю ще одне місце, де в відкритті написано в другому розділі. Каже, ангелу Фіартинської церкви, напиши так. Говорить Син Божий, в якого очі як пламінь огняний і ноги подібні халколівану. Знаю діла твої, і любов твою, і служіння, і віру, і терпіння твоє, і те, що ти послідував, діла твої більше перших. Но каже, маю проти тебе, тому що ти попускаєш жінці Ізавелі, називаючи себе пророчицею, вчити і вводити в заблудження рабів моїх, любодійствувати і їсти до лжертвеної. Я дав їй час покаятись в любодіянні, але вона не покаялась. Брати і сестри, Господь в своєму слові каже, що всьому свій час під небом. І ми, читаючи Слово Боже, нагадуючи Євангелію Ісуса Христа, ми розуміємо, що був день, коли ангели звістили пастухам на Вифлеємських полях, що нині в місті Давидовім родився вам Син, Спаситель світу. Алілуя! Слава нашому Господу! Апостол Павло каже, я нагадую вам Євангеліє, яке ви прийняли, яким утвердилися, яким спасаєтесь, що Ісус Христос був виданий за гріхи наші по писанню, що Він був похоронений і третього дня воскрес по писанню. Алілуя! Слава нашому Господу! І апостол Павло, коли проповідував в Афінах, він ще сказав одну цікаву річ. Каже, Бог нині повеліває всім людям повсюду покаятися, тому що Він назначив день. Чуєте? Він назначив день!
який буде правильно судити всю вселенну, давши засвідченням через Ісуса Христа, воскресивши Його із мертвих. Алілуя! Слава нашому Господу! І сьогодні, дорогі друже, брате, сестро, Господь дав тобі цей день на цьому місці стояти перед живим Богом. Бог дав цей час, цю можливість, щоб ти сьогодні міг пережити особисту зустріч з Ісусом Христом, щоб ти сьогодні міг підійти до Нього і сказати: Господи, я повергаюся в бороці, в пепелі перед Тобою, я сокрушаюся перед Твоїм лицем, тому що часу більше не буде. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, ми не знаємо, що буде після цього зібрання, але Бог дав сьогодні тобі можливість, Бог дав сьогодні мені можливість прийти перед це Господнє і отримати Його благодать, тому що апостол Павло каже: я найменший з апостолів, я як якийсь ізвір, тому що я знав церкву Господню, але благодаттю Божою я є те, що є. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні благодать Божа, вона є на цьому місці. Благодать Божа, вона сьогодні приводитиме сюди і мене разом з тобою, щоб ми могли сьогодні окунутися в благодать Божу і пережити силу Господню в Дусі Святому. Амінь! Фарамен! Гарбана лаудес! Алілуя! Я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися, щоб сьогодні Дух Святий наповнив це місце, щоб сила Божа зійшла, щоб благодать Божа діяла від початку і до кінця. Алілуя, фараменес, кірмана лаудиш, германа лауди, кірміни глей. Алілуя, фараменес, алілуя, Господь. Благословенно ім'я Твоє, Ісус. Благословенно ім'я Твоє, Святий Боже. Алілуя, фараменес, іща раміни гіштайся. Отче майди клемене гелт. Алілуя, свят, свят, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дарував цей день. Ми дякуємо Тобі за благодать Твою, Господь, за дію Духа Святого, якого ми можемо відчувати сьогодні на цьому місці. Алілуя, слава Тобі, хвала Тобі, Святий Боже. Я дякую Тобі нині, Господь. Я прошу Тебе, благослови народ Твій, Боже. Дай використати цей благоприємний час і отримати Твою благодать і силу, Господь, для перемоги в житті нашому і для слави Твоєї імені. Амінь. Надеждаю от Бога наследство получи. Славное утро, славное утро. И знаю, там не будет больше томления вовек. Славное утро, славное утро, славное утро. Светлое небо, славное утро. Христос воскрес, Ему мы вместе возносим славу за воскресение. Спасителю хвала, отрет все слезы Спаситель с очей моих навек. Славное утро, славное утро. Изменит Он печаль всю в радость и раны исцелит. Славное утро, славное утро, славное утро, светлое небо, славное утро, Христос воскрес, Ему мы вместе возносим славу за воскресенье Спасителю хвала. Славное утро, славное утро. И там с Христом все будем вечно, неразлучны навсегда. Славное утро, славное утро, славное утро. Светлое небо, славное утро.
Ему мы вместе возносим славу за воскресенье Спасителю хвала. Славное утро, светлое небо, славное утро, Христос воскрес. Ему мы вместе возносим славу за воскресенье Спасителю хвала. За воскресенье Спасителю хвала. Здравствуйте, дорогая церковь и братья и сестры. Я приехала с Одесской области, город Белгород-Днестровск. В прошлом году мне диагноз поставили в нашем онкоцентре в Одесском, заведующий онкоцентром, рак груди второй степени, злокачественная опухоль. Я не поверила. Мы, когда были в Антасане, поехали просто провериться, но поставил он такой диагноз и сказал мне, что мне не поможет никто. Срочная операция в течение пару дней. Даже тянуть некуда уже. И сказал, что мне не поможет ни бабушка, ни знахарь, ни Бог мне не поможет. Поздно уже, говорит. Вы опоздали, надо было раньше, но еще шанс есть. Если вы доверитесь мне, доверитесь человеку, мы еще можем вас спасти. Говорит, сколько у вас детей? Я говорю, двое детей. Говорит, муж где? Я говорю, здесь. Зови мужа. Мужу это, вот, зову мужа, муж говорит это. Он говорит мужу, говорит, что приехали, как говорится одесским языком. Нужна срочная операция. Что вы так долго тянули? А муж говорит, а как вы можете по рентгену определить, что это уже рак? Вы еще не сделали анализы, не сделали пункции, ничего не сделали, вы уже говорите рак. Он говорит, вот, может, вы какие-то анализы сделать? Он еще под каковырнул мужа моего, говорит, спасибо, говорит, коллега, я сам знаю, что мне делать, говорит. Хотите, чтобы жена ваша жила? Срочно на операционный стол. Мы ему не поверили, на следующий день поехали к другому врачу в онкоцентре там, сделали уже все анализы, сделали пункцию. Анализ подтвердился. Подтвердился злокачественная опухоль. Врач сказал, говорит, завтра после 3 дня облучения, химиотерапии и на операционный стол немедленно. Иначе вы до Нового года вообще даже не доживете. Поздно. Но если вы на нас понадеетесь, то мы вас спасем. Вы, женщина, молодая, здоровая, все выдержите. Покупайте парик, покупайте себе очки, там все покупайте. Говорит, выдержите все это. Список в листовку всех этих лекарств. И это, ну, муж говорит, если вдруг что, надо отрезать, режьте, говорит. Я говорю, подождите. Говорю, как резать? А гарантию кто мне даст? Кто мне даст гарантию, если вы меня разрежете, этот рак не пойдет дальше? Кто мне даст гарантию, что вы меня вылечите? Он говорит, а мы что вам здесь, Бог, что ли? Я говорю, а что я здесь тогда делаю? Что я здесь делаю в этом онконцентре? Говорю, если вы не даете гарантии, и вы говорите, что Бог меня не вылечит, говорю. Мы когда вышли с онкоцентра, типа нам уже назначили курс, все, завтра мы должны были приехать. Я вышла с онкоцентра и говорю, мужу своему, Арае, говорю, мы едем искать Бога. Родители наши были верующие давно, 15 лет уже как пятидесятники, мы в православную ходили. Я говорю, я не знаю, говорю, где мы его будем искать, но мы его найдем, и Бог меня исцелит. Я знаю, говорю. Мы приезжаем домой, и я говорю своему тестю, я на него папа Фрунзик так называла, любя. Говорю, папа Фрунзик, лет 5 назад к нам в Одессу приезжала группа, ваша группа в церковь, и делали, говорю, молитву исцеления, песни пели, говорю, братья. Я говорю, я не помню, кто, как, что, я в лицо не помню, много лет прошло, и я туда случайно попала, потому что вы нас туда привели. Попросили. И я говорю, найдите мне этого человека, говорю, я не знаю, где он находится, в какой точке мира, говорю, вы знаете, мы можем, говорю, в любую точку мира поехать, говорю, найдите мне этот, тот, который, говорю, сказал, руки возложите, и будем молиться за исцеление. Пап Фрунзик, ну кто? Говорю, я не помню, говорю, я еще тогда на почки положила руки, по сей день у меня, говорю, почки не болят. Говорю, найдите мне этого человека. Он вспоминает, говорит, это брат Дмитрий Березюк. Говорит, не надо, он где-то здесь в Украине, говорит, мы его найдем. Как нашел папа Фрунзик? Телефон никто не давал, никто не говорил, ничего. Это Бог.
Бог меня привел в Костополь. Бог меня в Костопольскую церковь привел, где мы покаялись с мужем, где произошла молитва об исцелении. Вот. И Бог меня на этом месте исцелил. Много было переживаний, много было искушений, враг ходил по пятам. Много братьев и сестер молились в вашей Ровенской области за меня. И молитвенная группа молилась. Они, наверное, даже в лицо меня не знают. Но молились, потому что он враг долго наступал. Он не хотел отдавать мою душу. Но мы вопияли Богу, вопияли. Я не выпила ни одной таблетки. Я не выпила ни одного лекарства. Я не пошла к врачу вообще, не пошла. Я уповала только на Господа нашего. Мы ночами, днем и ночью, я во сне даже спала, и во сне мой мозг молился. Моя душа молилась об исцелении. Говорю: Господь, оставь меня. Оставь мне вырастить моих детей, я буду славить имя Твое. И Господь меня исцелил. Люди дорогие, наш Бог живой. Не нужно уповать на человека, нужно уповать на нашего Бога. А то мы идем, молимся, Господу доверяемся, а потом бежим к врачам. И Господь обижается, и Господь тянет. А когда именно искренне, полностью доверяющие Богу, боли это, не боли, боли были страшные. Я не говорю, что ничего. Были боли такие, что хотелось и уколоться уже, и какую-то таблетку выпить, потому что кто когда-то переболел этим заболеванием, знает, что даже ни один укол не помогает выдержать эту боль. Бог мне дал. Когда были боли, я молилась. Когда были боли, мы с мужем становились днем и ночью с детьми, становились и молились, и по телефону звонили, группы молитвенные ваши поднимались и молились. И с меня, когда я шла вот эта молитва от вас всех братьев и сестер, и я стояла, с меня, как этот сатана вытаскивал вот так вот пики, меня изгибало на все стороны. Вроде бы он из груди меня все это вытаскивал. Вот такое было исцеление, и Иисус меня лечил сам. Я ему сказала: Иисус, лечи меня сам. Лечи сам, ибо я не пойду к человеку, я уповаю на Тебя, и Господь меня излечил. Слава нашему Господу! Слава и доверьтесь Богу, и Он все сделает. Он все сделает и излечит. Не бегите к врачам, не бегите к человеку, уповайте только на нашего великого, милостивого, всещедрого Господа Бога Иисуса Христа. Аминь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щасливими є люди, як вже ми чули, тому що ми є той народ, у якого Господь є Бог. Написано: блажен, кому отпущені беззаконня і чиї гріхи покриті. Слава Богу, що Бог так взяв та й відпустив, знаєте, і дав нам покаяння в житті. Слава Господу! І я благодарен Богу. Я коли читаю слова пророків, де Господь говорить: ко мне прийшли не іскавшие меня, і меня нашли не вопрошавшие, а мне. Думаю, ну звідки мене Ісая знав, а? Звідки мене Ісая знав? Але думаю, то, мабуть, не Ісая, то дух, який говорив у Ісаї. Я дуже дякую Богові, що я сьогодні серед церкви, є на Божій церкві, де дух говорить до церков. І навіть та Лаодикійська церква, тепленька, до якої Бог мав претензію, але вона була серед семи зірок в його долоні, і дух говорив і до тої церкви. Бо до Бога, у Бога всі дорогі, хто повірив, що ім'я Христа є під небом, дане нам на спасіння, і перед цим іменем склониться всяке коліно, і то є по достоїнству. Слава Ісусу Христу! І якщо ми були уважні, що сьогодні Бог скільки говорив про віру Духом Святим, і то є правда, брати і сестри, ми розуміємо, що у Бога, як іде пророче слово, то в нього одне іншим не заміняється, тому що він є Бог устройства і порядка. І коли то він пророку сказав і говорить: «Жди, навіть якщо замедлить, воно збудеться, і одно другим не заміниться». У Бога второе на третє місце ніколи не стане. Небеса будуть проходити, земля буде проходити, але слово його одно другим не заміниться. І коли Бог говорить: «Сії прибувають три». Я б ніколи не положив сюди, на цей пульт, Біблію свою, якщо б того пульта не було. «Сії прибувають три». І він говорить: «Віра, надіжда і любов». І на перше місце ставить віру. Но апостол Павел встречает юношу по імені Тимофей. Он встретил верующего человека, у которого бабки, от бабки Лаиды и матери Евники была вера.
Вера, которая прошла через поколение, которая отшлифована, которая испытана, и с нее выбрано живое. И эта вера не была мертвой, потому что она написана в живую Божью книгу. Мертвая туда не попадала. Это слово живо и действенно. Бабка Лаида и мать Верика, Евника, были исполнители Божьего слова. Поэтому небо признало ее веру живую. И оно попало в живую веру. Эта вера переходила, живая, переходила из поколения в поколение и дошла до Тимофея. И к этому Тимофею пришел Павел. Тимофей, ты не разменешься. Павел тебя найдет, где бы ты ни был. И приходит Павел и говорит: Тимофей, к верующему говорит: Тимофей, подвигом добрым я подвязался, течение совершил и веру сохранил. И теперь мне готовится венец. Когда я эти ступени прошел, Павел видел, что делается с той стороны, по ту сторону рубежа, на котором написана смерть. Он видел, что чем там заняты духи служебные. Там готовится венец, размер головы известен. И говорит, не только мне, там идет работа для всех возлюбивших явление его. А знаете, кто увидит его? Чистые сердцем. Раз твое слово будет практическим, слово Божье будет практикой в твоей жизни, ты очистишься через слово. И Бог наклонится к тебе, а мы тому ноги нужно мыть. И ты узришь его, того, которого пронзили. Если ты полюбил Духа Святого и благодать Божью, не может быть, чтобы ты не открыл ему этой благодати Божьей, научающей нас праведно, чисто и свято жить в нынешнем веке. Это знает тот, который упал с неба. Если разрушить веру, все будет в порядке. Все будет в порядке. И для того, чтобы разрушить веру, есть принципы. Есть принципы. И туда вкладывают огромные средства, чтобы эта вера разрушилась. Поднимается целая индустрия, целые коммуникации кабельного, спутникового. Только посмотри, только посмотри. У убийцы тоже есть музей. Он где-то с чего-то начинал. И первый киллер, человека-убийца от начала. Когда он подошел до Евы, у него не было ни пистолета, ни ножа в руках. Он подошел со словом, потому что знает, пока Ева и Адам держится за Слово Божие, невозможно с ними ничего сделать. Праведный верою жив будет. Ничего невозможно сделать, они веруют. И дерево добра и зла не приносит им вреда никакого. И он подходит и приносит сомнение, подлинно ли сказал Бог. Когда он усомнил в подлинности Божьих слов, он берет тогда визуальный мир. Глаза, сегодня идет слово, пересмотри сердце твое. Но чтобы ты пересмотрел сердце свое, нужно пересмотреть очи свои. Потому что светильник для тела есть око. И если око твое будет темно, будет там внутри чистого не будет. Там будет грязь, там будет темень. И князь тьмы наделает своих дел. И потом, когда сомнение попало, он говорит, посмотри, посмотри. Бог от начала творил, сказал, и стало так. И Адам стоял на земле, в раю, который Бог сделал через слово свое. И когда у Адама с Евой открылись очи, они в раю текали от Творца. Не в казино, не в бильярдной, в раю текали от Творца. И Бог приходит до Адама и говорит, кто сказал тебе? Не говорил ли я тебе? Он его возвращает к слову. Он его возвращает, Адам, посмотри, я пришел к тебе, ты думаешь, я не вижу, что ты нах. Адам, да, передо мной все обнажено. Адам уже не понимает, Адам уже прячется. И сегодня визуальный мир будет страшной картинкой влиять и бить по нашей вере. Но когда смотрю на вас, знаете, страшно говорить, страшно проповедовать, знаю ответственность перед Богом. Но знаете, что вдохновляет? Христово воскресение. И нечтетна тогда проповедь наша, и вера наша нечтетна. Сегодня люди вкладывают огромные деньги в недвижимость, а Бог вкладывает в проповедь и в веру свою жизнь, свою смерть и свое воскресение, чтобы церковь его возрастала от веры в веру. Под духами тьмы, злобы поднебесной, сегодня есть народ, который среди народов не числится. И этот народ Божий. Слава Иисусу Христу! И пошел процесс. Пошел процесс, и Бог начал спасать людей. И Бог тот же, который был вчера, сегодня, и он сразу будет действовать на веру. И Павел говорит Тимофею, подвигом добрым. Братья и сестры, на войну многие люди идут, но немногие приходят героями. Героями становятся те, которые сделали
в особих ситуациях и в особых обстоятельствах дела чрезвычайной важности. Подвигу не нужна реклама. Про подвиги не пишут на столбах. О подвиге расходится молва. Люди рассказывают, ты слышал, я видел, я слышал, мне говорили. И расходится молва. На подвиг души своей он будет смотреть с удовольствием. И Павел понял, есть обыкновенные дела, что особенного делаете? И он нашел дела, которые граничат с подвигом. Чрезвычайные дела во Христе Иисусе. Христос приходил и говорит, я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны пред Богом. Нам нужны подвиги, дела чрезвычайно важны. Подвиги во Христе Иисусе. Во имя Бога нашего. Подвигом добрым. Он к верующим обещает и говорит, вот дела, за которые я подвязался. За дела чрезвычайной важности, которым не нужна реклама. Расходится молва. Расходится молва. Эти дела он поставил, и для этих дел он что-то делал, умирая каждый день. О течении можно тоже говорить много, братья и сестры. Что мы получаем от Бога, сколько оно стоит, и за какие цены мы, за какие деньги должны отдавать. Сколько Бог не дал. Воскресение из мертвых, живые очи, один глаз, я знаю, стоит 200 тысяч долларов. Бесплатно получил, бесплатно отдал. Ты ничего не принес в этот мир и ничего не вынесешь. Но дела пойдут вслед за тобою. Мы рабы. Мы берем у государя и отдаем по воле его. И отдаем по воле его. Течение. Не стань каменным водоем. Набрал, нахватал, чтобы мне побольше было. Отпускай хлеб по водам. Отпускай. Он вернется к тебе. Течение совершил. Сколько бы оно ни стоило, какую бы цену оно значимость не имело, я получил даром, и я должен отдать даром. Веру сохранил. И Павел ставит веру на последнее место. Веру сохранил. И теперь ходил и говорил верою, потому что и ходил невидением, а верою, и эта вера его не подвела. Когда он сохранил веру, он увидел венец. Есть предупреждение для народа Божьего, чтобы кто не похитил. Слышите, братья и сестры, венец – конечная цель. Конечная цель. И можно так пройти ступени, что конечная цель будет украдена. К вам воры, когда вы садите картошку, помидоры, огурцы, весной не лезут. Лезут, когда они уже красные, плоды созревшие. Вот почему в последние дни будут времена тяжкие. Потому что венец Бог приготовил для народа своего. Те, которые веру сохранят, течение совершат и на подвиг будут ставить авторитетом своей жизни, чрезвычайной важности и будучи верными до смерти, прославляя своего Бога. Этих Бог увенчает. И здесь есть облако свидетелей на страницах Священного Писания. Я хочу прочитать, братья и сестры, напоминание, возбуждая чистый смысл. Третья глава Даниила, вы знаете эту историю, но я вкратце, несколько стихов. Царь Навуходоносор сделал золотой истукан вышиною в 60 локтей, шириною в 6 локтей, поставил его на поле Деире в области Вавилонской. И послал царь Навуходоносор собрать сатрапов, наместников, воевод, верховных судей, казнохранителей, законодавцев, блюстителей суда и всех областных правителей, чтобы они пришли на торжественное открытие истукана, которое поставил царь Навуходоносор. Вся законодательная власть, банковская вся система. Знаете, когда Христос воскрес из мертвых, там воинам довольно денег дали. Там не написано много, потому что для бедного может быть много, это 100-300. Воин зарабатывает не путем своей какой-то способности. Воин зарабатывает путем своей жизни. Никакой воин, идя в атаку, не знает, вернется он с нее или нет. И потому войсковые деньги очень дорогие. Очень дорогие. Это может стоить трагедии всей его семьи. И жена останется вдовой, и дети сиротами. Это заработки. И этим воинам столько денег отвалили, что они сказали, довольно дали. Они поняли, что наша жизнь всех вместе столько не стоит. Чтоб столько сказали неправду. Но сегодня, 2009 год, и говорится, Христос воскрес, и люди говорят, воистину воскрес. Потому что за воскресением Христа стоит не золото и серебро, а слава Отца. Ревность Господа Саваофа. Младенец дал нам владычество на раменах Его. И умножению Его владычества и мира не будет предела. Не будет предела. Умножение – это арифметическое действие. 100 добавить 100 будет 200. Но если 100 умножить на 100, будет 10 тысяч. И когда он родился, видели звезду на востоке.
Но когда Павел встретился на дороге в Дамаск, он говорит: «Государь, воссиял меня свет, превосходящий солнечное сияние». И этот свет во тьме светит, и тьма не, его не сможет заглушить. Поэтому вы, чада света, слушайте, конец не будет после землетрясений. Вода превратится в кровь, не будет конца. Войны пойдут, горы в щебень рассыплются. Конец придет против, после проповеди Евангелия. И тогда придет конец. О вы, напоминающие Господи, не умолкайте. Поставят на поле Деир и Стукан. Навуходоносор поднимет все золото и серебро, чтобы закрыть рот Сидраху, Месаху и Авденаго. Но стоят трое против всех княжеств, против казнохранителей. Они подвязались не за золото и серебро. Ихняя награда — венец. Ихняя награда — венец. Они не с царства этого. Ихнее царство не отсюда. Поэтому они не могут пасть перед золотым истуканом. Понимаем тебя, Навуходоносор, и кормишь нас хорошо, и хорошие палаты нам дал, но золотому истукану мы не поклонимся. Гимн заиграл, царь сидит свирепый, огонь пылает. Братья, сестры, прочитать хочу слово Бога Всевышнего, которое Духом Святым написано. И отвечали Сидрах, Месах и Авденаго и сказали царю Навуходоносору. Я подчеркнул эти слова в своей Библии. Нет нужды нам отвечать тебе, царь, на это. Братья и сестры, я не против этих записок. Я буду от всего сердца за них молиться. И у меня есть нужды за моих родных и близких. Переживает душа. Но я молю сегодня небо. Боже, подними меня, когда я увижу раскаленные печи, когда свирепые цари станут и скажут: поклонись, потому что в печь пойдешь, чтобы у меня не было даже нужды кричать к небу. Это не моя проблема, это не моя война. Это знамение для тех, которые единство Духа и союз мира. Три человека одну фразу сказали, трое сказали одно: нам нет нужды. Единомыслие, единодушие. Одни уста отвечают от одного сердца. Нам нет нужды, царь. Вот эта печь, твой золотой стукан, и вот эти все государства лежат лицом на полу, а у нас нужды даже нет. Их не зацепила эта трагедия отвечать тебе на это. Это не наше дело. Бог, которому мы служим, Он в силе избавить от этой печи. А если и не так, все равно нужды нет. Братья и сестры, будет проповедовано Евангелие всем народам, и тогда придет конец. И сегодня слушай, Сидрах, Месах и Авденаго, когда поднимается истукан над землей человеческой, когда планета Земля становится полем Деиром, когда вкладываются огромные финансы и индустрии, чтобы показать тебе страшную картинку перед глазами, это знак для тебя, проповедник. Кафедру скоро придется ставить в огненной печи. Блеск золотого истукана не даст Навуходоносору увидеть четвертого. Он проповеди твоей не услышит. Это не то место. А всякому всему свое время и всякой вещи место под солнцем. Я благодарю Бога, что сегодня я взбуже. Могу сказать к народу Божьему: Христос воскрес. Но четвертый остался в печи, когда вышло трое. Значит, еще пойдут свидетели Божьи, чтобы Навуходоносоры услышали: жив Господь. И не на устукан сегодня кризис, а ты чув, почому доллар, а там экономика, а там уволили. Слухай, що Дух говорить до церков. Я і залью Духа моєго на всякую плоть. І будете пророчествовать, і видеть видение. І з нами вразумляємо будуть: жив Господь. І вірено обіщавший, который сотворить сие. Когда Дарий ничего не может сделать, любит Даниила, но политика сильнее. Даниил, твоя кафедра в львином рву должна быть. А до него не дойдет, что ты не сделал против него преступление и перед Богом чист. Это не проповедуется в залах и в кабинетах. Это не в братском совете. А когда лев рядом, когда печь горит, вот тогда власть имущие увидят могущество того, которого царство не отсюда. Сегодня, братья и сестры, слышите, что Дух говорит церквям: я пройду и посмотрю. И кто готовый? Братья и сестры, я в субботу, в пятницу вернулся с Южной Осетии, с Хинвали.
Там была война, там расстреляли, побили. Знаете, видели, слышали. И мне говорят, тебя не пропустят. Тебя не пропустят. Невозможно. Ты с Украины, тебя не пропустят. Там есть претензии. Я говорю, брат, если в моем сердце нет видов корысти и слов ласкательных, а я несу слова истины и здравого смысла, никакой блокпост и никакой шлагбаум меня не остановит. А если не так, то правильно сделают, что меня туда не пустят. И когда мы проехали с братом через все, он до самого Цхинвали удивлялся. Это ты? Я говорю, похож на него. Тот умер в 91-м году, а этот живет верою. И мы приехали, а там говорят, слушайте, вы что, с Украины? Да, говорю. Ой, тут у нас... Я говорю, да, я слышал. Но я думаю, что я сегодня среди народа, у которого где нет больше варвара, скифа, раба. Они, да, аминь. Я говорю, значит, я дома. Я не за границей. Братья и сестры, блажен народ, у которого Господь есть Бог. И сегодня тебе покажут картинку. Адам с Евой увидел, и улетели из рая. Петр вышел за борт лодки. Рыбаку, который профессионал на море и знает, какой бал там на волне, оставить лодку во время шторма, это все равно, что птице сложить крылья во время полета. Но он и шел. И не написано, когда он начал тонуть, Христос побежал к нему и поднял его. А написано, протянул руку. На дистанции вытянутой руки, возле Бога, рядом, тонет человек. Что топит тебя, Петр? И Христос сказал, зачем ты усомнился? Зачем ты усомнился? Что видели очи Давида? Он вел войны Господни, филистимляне, кровопролитие, горящие города. Но Давид знал, муж по сердцу Божьему, откуда черпать силу. Возвожу очи мои к горам. Давид, ведь вера от слышания. О нет, я хочу, чтобы там ничего не было темного. Я хочу, чтобы там было чисто, ибо чистые сердцем Бога узрят. И Давид написал правду. Я видел пред собою Господа всегда, потому что не положу негодной вещи перед очами моими. Сегодня индустрия поднялась на наших детей. Сегодня мобилки, интернет и телевидение. Мы посмотрим хорошие фильмы. Я не против. Я за то, чтобы очи к горам поднимать. Фильмы принесут знания, а оттуда придет вера. Оттуда придет то, что даст тебе силу победить мир. Сколько Илия переживал чудес и знамений от Бога. 3 года ни дождя, ни росы. Когда-то в Моздоке одна женщина, она приближенная, говорит, брат Миша, а можно за все у Бога просить? Я почувствовал, что какая-то засада, но не понял. Говорю, ну только кроме смерти или горя для ближнего. Не-не-не. Я, говорит, ремонт в магазине сделала. Она по этим специалист. Говорит, а вышла на ступеньки. Говорит, смурую эти ступеньки, дожди пойдут и все размоют. А там кавказские хребты высокие, и тучи, если по осени впираются в эти кавказские хребты, то они там месяцами дожди льют, пока они легче станут и смогут перейти через хребет. Говорит, мне погода нужна. Я говорю, можете просить? Она говорит, вот вы же говорите, что у вас Бог живой. Вы и попросите, мне всего нужна неделька. И я понял. Попался, брат. Где твоя мудрость? Ну, я думал, она до вечера забудет. Она не забыла. Я тогда говорю, Господь, выручай проповедника своего. Я попался. Помолились. На утро вскакиваю. Смотрю, свинцовое небо над головой. Но дождя нет. Я, аллилуйя, Господь. Благодарю тебя. Вижу и не верю. Где-то к 2-3 часам вот так небо свинцовое над городом прорывается такое синее отверстие. И к вечеру все разошлось, и ясное небо. И неделю не было дождя. Знаете, как я ходил по Моздоку эту неделю? Как Моисей по Египту. Сутулость ушла. Походка уверена. Рукопожатие крепкое. Как Илия ходил 3,5 года, встает, нет, ни росы, ни дождя.
А потом, как накормили, упал это все. Когда в катке, понимаете, ни мука не иссякает, ни масло. Это все утверждает и усовершает в познании Бога. И вдруг Илий после кормила нужно идти 40 дней и ночей к горе Божией Хариву. Илия, что тебя так ударило, что тебя так откинуло? Ты только что говорил стихом выше, жив Господь, перед которым стою. А там есть слова. И увидел, когда Иезавель говорит, я с тобой, знаешь, политик, говорит, я знаю, что с тобой сделаю. И Илия увидел это. Илия, вера от слышания, победа. Ему пришлось 40 дней и ночей идти до Бога, чтобы восстановить свои отношения. Не положу вещи негодные пред очами своими. Давид побеждал, тоже однажды увидел. Однажды увидел, и нужен был пророк поперек путей Давида, чтобы остановить его. Версавию увидел. Братья и сестры, это всегда так будет. Это всегда так будет. Будут поднимать индустрию, богатство. А ты ничего не имеешь, да ты ничего не знаешь, да ты ничего не получаешь, у тебя ничего не выходит, да ты такой маленький, да кто ты такой? Я наследник Божий. Да будет вам по вере вашей. И это никто не остановит. Это никто не остановит. И когда довольно денег дали, чтобы сказали, его украли, вышли простые и некнижные. И хромого увидели у храма и сказали, золота и серебра у нас нет. Но во имя Иисуса встань. И хромой вскочил. И все те, которые платили, ничего не могли сказать вопреки. Скачет хромой. Напрасно давали довольно денег. То, что дал нам Бог, не хватит во всей вселенной оплатить. Аллилуйя. Веруешь? Все возможно верующему. Может ли барс сбросить свои пятна? Или ефиоплянин изменить свою кожу? Верующий барс и верующий ефиоплянин может. Все возможно верующему. Все возможно. Кровь Христа. Исследуйте Писание. Не только на прощение, а и на оставление грехов. Ты можешь кинуть и больше не грешить. У тебя есть сила оставить и продолжать путь, радуясь. Братья и сестры, сегодня против церкви такой, мы знаем, что случайностей не бывает, и есть, я помню, было золото 583, я сегодня уже не разбираюсь, слава Богу, в этом золоте. Когда-то была 583-я проба, и шла на ювелирные изделия, но самое высокое, это было 3-9, 999-я. В песне Возрождения, там где 2500 псалмов, есть 999-й псалом. Я думаю, это не случайно его номер такой. И там написано такие слова. Против церкви насыпан вал, а на крепость в конце блокады. Сколько раз сатана бросал к ее стенам все силы ада. Кто сказал, побеждать легко, будто все нам дается даром. Сколько братьев, борцов легло, и сестер, молодых и старых. И в конце есть такие чудесные слова. Будет время, и всем венцы раздадутся вообще не сладком. А пока нам кричат гонцы, христиане, готовьтесь к схваткам, чтобы кто не похитил венца твоего. Подвязайся добрым подвигам, течение совершай и береги веру, чтобы руки святого Бога на твое чело положили тот результат твоего хождения пред лицем Его. Нет нужды нам, тебе, царь, отвечать на это. Мы служим тому, который устрояет нам верный путь и ведет нас по тому пути, по которому нам должно идти. Когда-то мы говорили в тронных залах, не будем оскверняться. Но если Бог поставит проповедь и кафедру в огненной печи или в львином рву, слышишь, Сидрах, Месах и Авденаго, не бойся, ибо впереди будет Альфа и позади Омега. Не бойся, ибо Отец
благоволил дать тебе царство. Вот почему все совершается. Ревность Господа Саваофа сделает это. И пред именем Иисуса преклонится всякое колено небесных, земных и преисподних. Да благословит вас Бог и действующей силой, да дарует вам несравненно больше, чего вы просите или помышляете. Аминь. Земних минають роки, скільки їх було. Не вмирають людські кроки, не вмирає зло. І до неба лине голос від землі. Там, де під ногами колос у крові. З кожним роком земля наша розмежована. Ласкою Його святою обдарована, хай повніє твоя чаша миром у Христі, колоситься добрим хлібом в Божій доброті. Ми бажаємо жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. Висвяти душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні. І один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди злагоди? Бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаємо жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. Ми святи душі озветься, буде добре жить. Бажаємо жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі. І Христа до свого серця всі прийміть. Ми святі душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Дагестанець, мусульманець, да? Хоче розказати, що зробив Бог, прошу. Знаєте, брат Василій говорив, мусульманець, мусульманин теж переводиться віруючий. Слава Богу, все ми віруючі. Слава Господу Богу воскресший сьогодні, і який давав нам спасіння, і бути на цьому місці. Так Духом Святим собрав нас на цьому місці. Ми вместе з вами, і я хочу вас поздравити з такою пасхальною праздником. І Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу нашому, який умер за нас і за мене, і воскрес, щоб я був жив. І свідчення для слави Господней на цьому місці. Знаєте, браття і сестри, тут говорили служителя, браття, о исцелении и о освобождении. Знаете, меня зовут Ахмед, я сам из Дагестана. Но я долгие роки живу в городе Ровно, где-то 32 года. Я благодарю Господа Бога, что Он своими путями, своими намерениями привел меня в этот город Ровно, чтобы спасти меня. Приезжая в этот город Ровно, я до этого тоже был зависимым, наркозалежным. И когда приехал в город Ровно, я начал жевать мак. Но оно сильнее и не очищенное. И так 18 с половиной лет под иглой. И знаете, когда Господь Бог меня нашел, мне было 40 килограмм весу,
Не было ни мяса, ни шкуры на ногах, только одни кости были видны и сквозные раны на ногах, которые куриное яйцо входило бы туда и сюда. Я пинцетом промывал эти раны, лежачие на диване и не вставая. Приходили ко мне братья и рассказывали мне об Иисусе Христе. Тогда для меня было это дуже, ну, непонятная вещь. Я говорю, я верю в Аллаха и буду верить в Аллаха. Я не знаю, что может сделать Иисус Христос. Я, знаешь, лежачим на этом постели и диване, резал себя, знаете, не для того, чтобы повредить телу своему или своей жите. Просто я, мое медицинское образование, я просто делал вместе с женой себе операции. Делал я 5 операций на себе, резал себя, оперировал себя. Ванная у нас была, операционная жена, ассистентка, я хирург. И знаете, я уколол такие дозы, чтобы не было больно. И заходя в ванну, я резал себя. И один прекрасный вечер, когда у меня была еще одна операция, мне вспомнились слова, которые приходили ко мне из верующей семьи. Брат говорил, Ахмед, говорит, если ты уже так не веришь, говорит, если ты есть Иисус, то приди ко мне. Но я говорил этот момент, не приди ко мне. Если ты есть Иисус Христос, живой сегодня, как все говорят, то говорю, делай мне операцию, и я покаюсь и буду служить тебе. Я не успел говорить эти слова, братья и сестры, как рука Господня коснулась до моего места, где надо было делать операцию. И вот такой разрез сделал, и вытекало 5-6 килограммов гноя. Представляете себе, вот на этой ноге 5-6 килограммов мяса превратилось в гной. И знаете, я лежал, борода до пояса. И знаете, и далее я ходил всем, кто лечил наркомана. У меня было желание сердца оставить эту наркоманию. Мне было дуже тяжко. Я двигал 50 кубов в сутки. Кто двигал, может, 1-2, это независимо. Кто 50, кто 1-2, то есть одинаковая зависимость. Господь Бог, да, на этом месте говорили, что освобождает залежных вид алкоголя, вид курения и еще вид нечистого сила. И исцеляет Господь Бог на этом месте. Я по милости Господней стою на этом месте и свидетельствую, что сделал в моем жите Господь Бог. Когда меня Господь Бог поднял и я начал ходить, приходили ко мне, можно даже сказать, со всей Украины, которые знали, многие знали меня, как Ахмеда наркомана, ровно, и говорили, вставай и делай 2-3 шага, мы не верим, что ты ходишь. Слава Богу, сегодня мне 104 килограмма, знаете, по милости Господней я тружусь на Ниве Божьему, Доме Милосердия, в Любомирке. Я благодарю Господа Бога, что Бог дал такой труд, и братам вместе со мной, которые были залежны вид алкоголя, курения, вид наркомании, в узах, которые были, которые сегодня дал трудиться на этом месте. Я свою благодарность даю только действительности воскресшему Иисусу Христу. Когда я взывал до Господа Бога, и как говорится в переводе «Аллах», то у меня не было ходатая. Сегодня у меня есть ходатай, который умер за меня на Голгофе. Иисус Христос, который воскресший, чтобы я стоял на этом месте и говорил, свидетельствующий душа, чудеса Господних, которые делал Он в моем жите. Я еще одно короткое свидетельство. Действительности я покаялся в 95-м году и до цього часу иду за Господом. Да, были волны, холмы, но немного было холм, а слава Богу, было ровных мест много. Я благодарю Господа Бога, что такими путями переплавлял, такими путями очищал, такими путями, как горшочник делает свой горшок, так и он поставил на ноги. Но 3 года тому назад, когда я научал своего сына нырять в воду вниз головой, когда у него не получалось, я встал на эту вышку и прыгнул эту воду. Я постоянно прыгал с этого места. Когда я нырял в эту воду, и когда я прыгнул, и больше я оттуда не вынырнул. Когда меня подняли и поставили на берегу на бетонном плите, приехало 03, у меня в устах только было слово «Господи Иисусе, я Тебя благодарю».
И вокруг люди стояли и говорили, он уже, говорит, полусмертный или, может, скоро умрет. Он благодарит Господа Бога. Моя жена стояла рядом и говорила, он знает, за что он благодарит Господа Бога. Да, братья и сестры, в действительности я знал, за что я благодарил Господа Бога. Когда я шел не такими путями, я говорил, Господи, останови, у тебя есть пути, не у меня, ты знаешь, как останавливать. Когда приехала 03 и привезли в больницу, когда сделали снимок, это было в субботу, и они нашли в двух местах перелом шейного позвоночника. Положили меня на каталку, привезли в палату, то есть это в операционную, сверлили мне в череп. Тут два самореза, и тут такую вещь одели, повесили 8 килограмм на голову. Все, я лежу пластом на медичной кровати. Братья и сестры, у меня не было даже в мыслях и в сомнениях, чтобы не доверить Господу Богу. Я благодарил Господа Бога и просил, Господи, я знаю, почему Ты меня положил на это место, и я знаю, что Ты, Иисус, всемогутний, который исцеляет и ставит на твердые ноги, и не оставишь меня на этой медичной койке. Я благодарю Господа Бога этот субботу и этот день, когда поломалась мощенный позвоночник. На следующий день, неделю, моя жена вокруг меня бегала, все врачи там бегали, ходили. И там со мной лежало еще 4 человека, которые такой же самый диагнозу уже лежат 8-9 лет и не могут вставать. Они каждый год приезжают, утвердят свою инвалидность, чтобы им платили пенсию. И они говорили мне, Ахмед говорит, ты, говорит, тоже в наше войско прибыл. Я говорю, нет, друзья, я в вашей войске не буду. Я в войске Иисуса Христа. Я благодарю Господа Бога. Этот неделю, в субботу я туда попал, неделю вечером, 22 часа, когда все разошлись, и я лежачий на этом пластом, руку не могу поднять, ногу не могу поднять, ничего не могу, жена ухаживает, кормит меня, все делает, знает, что необходимое для меня, знаете. И когда она после 22 часов, я понимаю, она устала, утомилась и уснула. И в это время я сам на сам с Господом остался. Никто мне не мешал, выключили светло. Это было 22:30. И я взывал до Господа Бога. Господи Иисусе, не для того, что ты меня нашел, чтобы положить на эту медичную койку. Исцели меня. И я знаю, что ты меня в этот момент исцелишь. Но я хочу, знамение пред тобой вставляю, Господи, если я могу снять этот груз с моей головы, я буду знать, что ты меня исцелен. Этот груз меня тянуло, мне больше ничего больно не было, как этой шуруфы и этот груз, который меня тянет назад. Я с этой молитвой поднимаю правую руку, держу за ту веревку, потом левую. И я снимаю 8 килограмм груза, вставляю на пол, повернулся на правую сторону и заснул. Слава Богу! Когда меня утром будет, я смотрю, моя жена стоит. Я говорю, Зарина, что ты делаешь? Она мне говорит, а ты что делаешь? Я говорю, я лежу, сплю. Меня Иисус Христос сегодня ночью исцелил. Я говорю, отойди, Ева, от меня своими плодами. Да, она в действительности отошла, но побежала в медицинским там палатам, комнату, дежурку, вызвала врача, медсестер, знаете, и пришли, и они начали на меня, что ты сделал, Ахмед Рамазанович? Я говорю, меня Иисус Христос исцелил этой ночью, и я не собираюсь больше у вас тут лежать. Снимите мне эти шурупы, они мне дуже болят. У меня шея не болит, а ваши шурупы болят, говорю. Господи! Ты утверди, они все там прибежали до начала занятий, до начала рабочего дня, повезли меня в компьютерную камеру, засунули туда, закрыли эту дверь, и они поклацали 15-10 минут на этом компьютерском клавише, когда винили врачи, были удивлены, говорит, да, в действительности у тебя нет вчерашних два перелома. Братья и сестры! Ходатайствуйте верою за детей своих, за мужей своих, за отцов, за родных, по молитвам нашим. Сегодня на этом месте было сказано, якация есть молитва до Господа Бога. Я молился 5 раз в день, стоял намазом пред лицом Аллаха, но я не знаю,
Я был приучен 37 лет законом Корана и жил по законам Корана. И не оставлял я молитвы. Я любил Аллаха, я молился до Господа Бога, но когда в мое сердце вошел Иисус Христос, и когда я обратился через Голгофу до Господа Бога Всевышнего, и Он услышал меня, и я благодарю Господа Бога за милость Его, за милость, которую Он меня ведет и научает, и в уста мои ложит слово благовествия и свидетельство, и молитву благодарения. Я благодарю Господа Бога, я благодарю всех, которые на этом месте, который Иисус Христос собрал, и который пришел Духом Святым, чтобы почувствовать Слово Божие, чтобы прославить и Господа Бога нашего Иисуса Христа, который воскресший из мертвых. Хай ему будет единому слава, Отец и Дух Святый. Аминь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І Він сьогодні є тут серед нас, слава Йому! Читаю Слово Господнє, яке написано в Євангелії від Іоанна, з 20 розділу, такі слова. І учні повернулися знову до себе, а Марія стояла біля гробу і плакала, і плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи. Один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І, сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник говорить йому: «Пане, якщо ти виніш його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». І Ісус сказав їй: «Маріє». Вона обернулась і сказала йому: «Равуні», що значить «учителю». А Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: я йду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Слава Йому! Я дякую Богові, браття, сестри, за це служіння, яке дарував сьогодні тобі імені Господь бути присутнім на цьому місці, і це не випадково. Я не знаю чому, але мені пригадалася одна історія, коли Єлісей сидів на Кармелі і подивився і побачив, йде жінка, і каже до Гієзія слуги: «Оце йде та сонамітянка, вийди на зустріч і спитай, здорова лі ти, здоров лі муж твой, здоров лі ребенок твой». А вона прийшла, ухватилася за ноги Єлісея, Гієзія хотів відняти її, а Єлісей каже: «Не зачіпай її, в неї велика скорбота, в неї велике горе, а Господь закрив від мене». І ось каже: «На посох мій, іди, візьми жезл мій, іди в дім, положи на лице дитяті. Кого зустрінеш в дорозі, не вітай. І хто тобі зустрінеться в дорозі, буде вітати тебе, не відповідай». Любі друзі, дивлячись на ту історію, я хотів би сьогодні прирівняти її до цього собрання. Хіба мало є служінь? Хіба дивлюсь на цю молодь і дивлячись, їдучи в дорозі, навіть багато сьогодні є тих, які їдуть на Маївку, які їдуть в ліс шашлик пожарити або ще якимись розвагами зайнятися, а ти прийшов і прийшла, і стоїш під цим сонцем, слухаєш Слово Господнє. І це не надармо. Я хотів би, щоб жезл від Духа Святого ти взяв на цьому місці і пішов в дім твій, до родні своєї, в служення, де ти знаходишся, і там перебувала сила Господня з тобою, яка на тебе буде сходити і вже сходила в цьому собранні. Алілуя! Алфа, Омега, Дух Святий! Марія прийшла і стоїть біля гроба.
Стоїть і плаче, учні подивилися. Немає Ісуса. Плат, який був на голові, звитий окремо, а Ісуса немає. Вони подивилися і пішли назад, а Марія осталася. Жінко, чого ти стоїш? А куди мені йти? Що я маю робити? Мені потрібен Ісус. Він звільнив мене. Він освободив мене від цього зла, від темряви й мрака. Я життя без Ісуса не представляю. Стоїть і плаче. Дивиться ангел Господній, говорить до неї. А вона каже: «Унесли Господа, і не знаю, де положили його. Що ти хочеш зробити з ним? Куди ти понесеш його?» Навіть не звертає уваги на ангелів. Повертається, стоїть в саду чоловік. І коли Ісус промовив її ім'я, вона готова ухватитись за нього. А він каже: «Не доторкайся, я ще не піднявся до Отця мого, я не міг піднятися до Отця. Я бачив твою скорботу, я бачив твоє переживання, я бачив твої сльози, і я чекаю тебе на цьому місці. Алілуя! Благословен Господь! Друже дорогий, ти сьогодні стомлений, тебе стомив ворог, може показував ці картинки перед тобою, і ти сьогодні не маєш сили, жезл твій десь опущений низько, ти схиляєш своє серце, а слів немає до молитви. Ось тут криниця Божа, говорив Дух Святий від початку собрання. Алілуя, амінь. Черпай воду житті даром. Скарамалаудис. Часи зміняться, це подвір'я опустіє, але тобі прийдеться стати і мати цей запас. Де ти його візьмеш? Ах, Єммануїл, вічний Бог, Рамаудистанія, алілуя, шукай Ісуса, щоб торкнутися до нього. Він є тут. Бітфарандес, алілуя, амінь. Він проходить між рядами народу свого, він бачить твоє серце, бачить твою душу, бачить твої гори і печалі твої. Скарамалаудис. Він не може піднятись від землі. Він прийшов розв'язати проблеми твої. Він прийшов зцілити болезні твої. Рамаудистанія, алілуя. Алфа, омега, Дух Святий. А можливо, ти прив'язаний і прив'язана до цього світу. Починай розв'язуватись. Кров завета. Алілуя, амінь. Христос воскрес для твоєго оправдання. Алва, Отче. Рабіни лаудичанія. Алілуя. Алва, Отче, це Дух Святий турбує серце твоє. Відкривай свою душу. Скарабалаудис. І війде цар слави. Віра кербалачання умножиться в житті твоєму. І ти підеш. І понесеш слово правди. Алілуя. Великий Бог Ізраїля. Скарабалаудис. І не змінилася сила його. І не покорочила рука його. Алілуя. Ласка неба, Дух Святий. Алілуя, амінь. Скарабалаудис. Начинай кликати до неба. Алілуя, амінь. Бо робота Господня продовжується на цьому місці. Амінь, алілуя. Він хоче обновити серце твоє, обновити життя твоє, щоб ти був живим для Бога. Амінь. Скарабала чаудис. Кербала вірічення, Дух Святий. А ми встаємо для молитви. Ребера геудис. Істина віління правди. І так, народ мой, нині я собрав тебе рукою своєю на це місце.
И я видел жизнь твою и хождение твое не только сегодня. Вес промине гентора мине глойцу пламен. И мысли твои ничто не сокрыто от очей моих. Горбе де гейсу пламен гид парамана лаудес. Но сегодня длани мои простерты к наследию моему. Кромен шутера мене гид парамана лаудес. И кровь моя не потеряла силы, говорит Господь. Горбиту лайзу промен гид парандес. Но небо ныне открыто на это месте. Кромен толе мене гид пармана гет пара. Слава моя, она сходит и сойдет еще в большей мере. Цель промене генцул мене гид параудес. Ибо я сегодня назначил общение с тобою. Ременцула мене гид парамана лайдес. Ибо время очень коротко, говорит Господь. Гес промене чантур мене гетуш. Ищи лица моего и силы мои. Ромен гид парамана лайсу прамен. Приближайся ко мне, говорит Господь. Унтар мене гид парауде лайдес. И я хочу обновить силы твои. Кремен шунтара мене гид парауд. Обновить внутренность твою. Вес промене гид парамен. Потому что слава моя наполнит хочет сердце твое. Астуре мене гид параудес. Итак, подойди ко мне. Клойсу пламен. Оставь неверия. Вес промене глауш. Оставь беззаконие нечестие. Вес промен гид паран лалайдес. Ибо сегодня день милости. Крамен чутаре мене глойдес. Я люблю тебя. Вес промен. Я зову тебя. Клемен жаду. Я ожидаю тебя здесь. Горбеда гид параудес. Ибо скиния моя опущена. Кромен туле мене гид параудес. И облако мое сходит. Аминь. Аминь. Кромен гид параудес. Аминь. Параудес. Лайду штал мене. И вот сходит пламень огня на место сие, говорит Господь. Ребеду скибер лайду стал мене. И Дух Божий возмущает воду на месте сием, как многие стоят на берегу и наблюдают за этим кламенестами на возмущением. Но что понесет с этого места, что кремене глайду стал мене взял меки твои, ибо ждет пустыня и будет испытан каждый человек. И как важно, чтобы во внутренности твоей, в кладовах сердечных, было заложено слово, слово жизни, которое двигало в тебя, как многие ходят миражами, но ныне нужно ведение народу Божьему, Рабеду Сталмена, ибо народ готовится к сражениям, духовным сражениям. Эрмену Скибирлайду Сталмена, и многие думают, что это так и продлится. Народ мой, осталось эхо от свободы. Идет трудное время, которое испытает тебя на прочность. И что ныне заложено в строение дома духовного, Эрмену Скибирлайду по многих жизнях пройдет резец. Обрезка будет Эрмену Скибирлайду Сталмена, и славную невесту я покажу народам и племенам. И рядом с перемена глайду сталвена, рядом с нею идет блудница Вавилона, кламену скибирлайду стамина. Да станет сторожа на сценах, аминь. Да станет сторожа у врат, краману скибирлайду сталвена. Ибо ныне в Егман суглаймен настолько распахнуты двери, и это беззаконие волнами входит ремина штамин. Обольщение идет великое народа, клабаду сибири гилтормина. Ныне ты сыт, ты ныне одет, краману скеберлайду стамин, но скажу тебе, что хлебная мера уменьшится, мини цены пойдут до горы. Карману скеберлайду столмина, многих упустяют карманы. Произойдет великая реформа Роману Стамина, но тот, что собрано на небе, ни моль, ни ржа не съедает, ава отче. И тот, кто ныне стоит в проломе в служении, тот, кто несет слово благовестия, не будет голодающим, ава отче, и одежды его не будут ветшать, говорит Господь. Аминь, аминь. Скарабалау перебили геодестания Алфа Омега Дух Святой. Ибо так отвечает Господь многие. Ребене глаудечение ребери кламану стания. Строят планы свои на завтра и будущее ребиричание. А я говорю, сегодня ищи приближение ко мне, рамины глауды станья, ибо сбережения твои не могут сохранить жизни твоей и не дадут безопасности для души твоей, аминь, Ава Отче. Но если сегодня призовешь имя мое и помазание мое войдет во внутренность твою, ребелауды скребиричание, оно будет руководить тебя, оно будет оберегать тебя, оно будет направлять тебя по стезям правды, аминь, Ава Отче, не догмы, не теории ревеличения. Сегодня нужны тебе наследие мое, тебе нужна сила моя и помазание мое, дабы слово мое не отходило от уст твоих, дабы слово мое обитало в жизни твоей, ревеле глаудичания, и тогда светильник твой будет горящий.
кращим, амінь, Аве Отче, і ти будеш припоясаним, ти будеш готовим, ібо врем'я великої підготовки, амінь, Аве Отче, і так, ремена удистання, яслі сьогодні твоє ухо відкрито, внімай гласу моєму, реберегла удистання, Аве Отче, ібо йот послєдняя підготовка народа моєго, амінь, амінь, амінь. Господи, да буде благодать Твоя в народі Твоєму. Де буде дія Духа Святого і благословіння Твої, Ти благослови надальше. Амінь. Дорогі брати та сестри, християни і всі гості, хто приїхали на це місце, бажаю разом з вами сказати слава воскресшому Ісусу Христу. І так само бажаю привітати з цими дорогими словами для нас, християн, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Недаремна наша віра і недаремна наша проповідь, тому що Він дійсно воістину воскрес. Ваша присутність на цьому місці говорить, що Ісус нас є живий. Алілуя! Я вдячний Богові, дорогі мої, Господь дарував і для нас так само можливість знову бути на Україні. І ми будемо мати конференцію, святкувати 20 років, а може навіть і більше волі проповіді Євангелія на Україні. Скільки милості Господь для нас являв. Я так думаю, сьогодні ці окружаючі сусіди думають, чому так люди збираються, чому вони йдуть сюди. Дорогі мої, буде одного разу той день і час, коли останній раз пройде таке зібрання, а наступне буде в небі. Сьогодні дарована для нас ця можливість, дорогі мої, коли брат запитав, хто нуждається сьогодні підкріплені віри. Ви знаєте, моє серце сильно сьогодні встривожилось. Скільки людей на цьому зібранні, стільки рук піднялися, які хочуть обновлення віри. Братчими і сестри, як би сьогодні низько не наклонилося небо, і ангели кругом окружали нас, іде боротьба. Я благав би, щоб братчими і сестри, можливо, ви можете придбати це зібрання на касетах. Ви можете пізніше подивитися, можете положити в себе вдома. Но я би благав би, щоб сьогодні це зібрання ви положили в своє серце. І цим будете жити вашим життям, тому що сьогодні багато тих людей, які протягують руки і кажуть, поможи нам, поможи, підтримай, допоможи. Що може зробити церква, дорогі мої? Церква сьогодні має бути движима силою Святого Духа, помазана живим Ісусом Христом. Алілуя! Алілуя йому! Бажаю зачитати Слово Боже, яке записано, 4 книга царів, 22 голова. Молодий цар Іосія, написано і сказав Хелкія, піросвященник Шафану, під ту книгу закона я знайшов в домі Господнім. 4 книга царів, 22 голова. Когда услышав цар слова книги закона, то разодрал одежды свои. А в 18-й год царя Осії была совершена сия Пасха Господу в Иерусалиме. Подобного ему не было царя прежде его, который обратил бы к Господу всем сердцем своим и всею душою своею и всеми силами своими по всему закону Моисеему. И после него не восставал подобный ему. Дорогі мої, цар Іосія подивився направо, наліво. Він побачив життя Ізраїля. І коли йому сказали, ми знайшли книгу закона Божого. Дорогі мої, я хотів би сьогодні всіх вас запросити. В ваших домах знаходиться ця книга. В якому вона стані сьогодні, можливо, пилью прокрита. І ми чекаємо такого зібрання, щоб один раз в рік приїхати, підкріпитися. Я прошу вас во ім'я Господа, розшукайте книгу закона і починайте її слідувати. Цар Єзекіосія розірвав свої одежі, бо він бачив, не так народ живе.
Не так народ поступає, дорогі мої. Це зібрання Господь дав для нас, для восстановлення, для примирення з небом. Алілуя! Алілуя! Візьми цей закон і читай його, і побачиш, як Бог буде міняти твоє життя. Тоді ніякий страх не буде тобі страшний. Тоді ніякі перешкоди, переживання, кризи буде для тебе страшний. Тому що в твоїх руках знаходиться жива книга Біблія. Алілуя! Відкривай цю книгу, запасайся силами. Цей промий, який сидів і просив милості у апостолів. Іоанн і Петро йдуть, а він просив щось получити від них. Браті і сестри, кругом нас так багато людей, які просять. Що ми можемо дати, коли наша віра худенька і маленька є? Браті і сестри, нехай Господь допоможе для нас, щоб віра наша була міцна в нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Господь сьогодні спасає багатьох людей. Я хотів би ще одне місце зачитати відкриття написаного, коли нам приходиться в багатьох місцях подорожувати в місіонерських поїздках. Я вам скажу, дорогі мої, люди чекають. Люди сьогодні не знають Господа і таку Пасху, яку святкує Україна. Я не знаю, чи ще яка Україна, країна світу має. Я дивлюся, ми є благословенні, що маємо таке обілля Божої благодаті. Обілля Божої благодаті. Але разом з тим написано: горе вам, Хоразім, горе вам, Вівсаїда. Я думаю, Господи, скільки в цьому селі було явлено Божої милості, скільки наше життя бачило руку Божу над собою, над твоїм життям, над домом твоїм. Чому сьогодні віра наша слабне? Коли гонення в Китаї, нам прийшлося там так само бути. І там празднують Пасху не так відкрито. А сьогодні в тюрмах, в підпіллі, Церква Божа празднує Пасху і Воскресіння Ісуса Христа. Алілуя! В Пакистані, Таїланді, в Індії, в інших місцях люди спасаються, тому що Боже Слово є живе і діюче. Алілуя! Браті і сестри, я всіх сьогодні закликаю во ім'я Господа, ідіть по землі. Сьогодні було сказано, як колосся нахилилися. А де працівники? Як сьогодні мало тих, які пішли б і во ім'я Ісуса Христа могли б дати. До того часу, поки в тебе щось буде. До того часу, поки ти на щось будеш надіятися, каже Петро і Іван, в мене немає срібла, в мене немає золота, ця людина надіється щось получити. Коли в нас буде, нічого не буде, коли нашого не стане, буде Господнє. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Алілуя! Сьогодні людей змучених є гріхом, беззаконні. Хто може їм сказати і принести вістку про воскресіння Ісуса Христа? Він є живий. Алілуя! Його немає у гробі. Як багато людей в гробі шукають, його там немає. Відкриття записано, 7 глава, 9 віршом. «После всего взглянул я, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть из всех племен и колен и народов, и языков стояло пред престолом и ангелом в белых одеждах с пальмовыми ветвями в руках своих». И восклицали громким голосом, говоря: «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле и ангелу». Дорогі мої, написано, Іоанн бачив множество народа, які стояли в білих одежах. Я ревную, щоб кожен із нас стояв перед білим престолом. Він бачив це видіння, яке відноситься до нас, дорогі мої, із племені, народа і язика. Ми були в Аргентині серед індійських племен так само. Анатолій тут є, який трудиться там. Коли ми проповідували Євангелія, я думав, Господь, що може поміняти таких людей, яких цивілізації немає, які не знають просто, як навіть жити по-людськи, які живуть, не мають води, не мають ніяких условій. Але коли було призив дано для них можливість, вони виходили наперед і приймали Ісуса Христа як свого Спасителя. І з кожного племені, народа і язика будуть пристати.
стоять перед його ліцом в білих одеждах. Я не хотів би, щоб хтось із нас залишився вні дверей. Якщо ти сьогодні провіряй свої одежі, написано, і старець спросив мене, хто сіє облічений в білі одежди. Це ті, які обілили свої одежди в крові Ангста. Сьогодні кров Ангста, воскресшого Сина Божого, може очистити і обілити твої одежі. Алілуя! Ревнуй про це! Хто сії? Іоанн не бачив ні одного в доп'ятнених одежах. Іоанн не бачив там ні одного в лахмотях. А скільки сьогодні з нас знаходяться в такому положенні? Це зібрання Господь дав для восстановлення. Це зібрання дав для обновлення нашого життя і нашої одежі. Дорогі мої, останнє. Ви знаєте, в Європі багато церков закривається. Я знаю місіонерів, які свідчили, там трудяться. Кажуть, мусульмани закуплюють. Закуплюють церкви. Відкривають свої мусульманські церкви, відкривають свої храми. І каже один із пасторів, не страшно сьогодні, що так мусульмани захвачують світ. Страшно те, що безсильні християни стають. Я собі так думаю, Господи, коли якась спокуса, якась перешкода, де наше християнство, де наша богобійність, де наша вірність нашому Богу, де наша віра, Господь. Моє серце часто проплаче перед Богом, Господь, де наше молоде покоління. Чому ми такі безсильні, дорогі мої, як сильно б не були ми безсильні, на наш Господь є сильний. Я вірю в це зібрання зустріч. І каже, батько, дайте для нього лучшу одежу, коли син блудний прийшов. Ісус чекає твоєї зустрічі в цьому зібранні. Духом Святим говорить, через своє слово говорить, щоб ти був сильний в Бозі. Алілуя! Щоб ти сильний був в Його Слові. Читай це Слово, воно перемінить твоє життя. Читай це Слово закона. Відшукай, це Слово є в твоїх домах. Відшукай в своєму серці серед усієї суєти, серед усієї спокус, яких ти маєш. Відшукай Божий голос, який говорить до твого серця. Ти можеш піти з цього зібрання. Ти можеш поїхати і знову залишитись таким. Ревнуй, щоб тебе торкнулася Божа благодать. Ревнуй, щоб тебе торкнувся Дух Святий і поміняв твоє життя, і поміняв твої одежі. Хто сії? Це ті, які обілили одежди твої в крові Ангста. Алілуя! Ми маємо право стояти перед його лицем. І сьогодні в Індії, в Аргентині, в різних місцях спасаються люди. Чому? Тому що ми живемо в останній день на землі. Я так ревную, щоб сила Святого Духа діяла. Я так ревную, щоб багато людей спасалися, тому що його прихід наближається. Алілуя! Алілуя! Я знаю, що скоро церква дорога. Ми будемо празднувати Пасху набагато більше, де будуть митцем, де з кожного племені, народа і язика будуть пристояти в небі перед його вічним ліптом, перед престолом Ангста. Да благословить Господь, що ми дійсно були вірні для Бога і йшли і говорили, що Ісус Христос живий, Він воскрес. Його немає в гробі. Алілуя. Амінь. Отця я покинув і з дому пішов, щоб щастя шукати без Бога. Та щастя у світі ніде не знайшов, лиш в серці настала тривога. Та щастя у світі ніде не знайшов, лиш в серці настала тривога. Шукав я далекі чужі стороні, та сонце сховалось від мене. Небесний Отець не забув про мене, звисока дивився на мене. Небесний Отець не забув про мене, звисока дивився на мене. І Бога не знав я на світі цілком, і поготь як світу кохався.
віком до свого отця не вертався. Обтяжений був я великим гріхом, до свого отця не вертався. Почув я Спасителя голос пиші, прийди, не вагайся до мене, я дам тобі радість для твоєї душі, скоріше додому вертайся, я дам тобі радість для твоєї душі, скоріше додому вертайся. Погибаєш, я тяжко за тебе, за гріх твій страждав, а ти все в гріхах потопаєш. Я тяжко за тебе, за гріх твій страждав, а ти все в гріхах потопаєш. Устав я, заплакав і втрупав, додому вернутись рішився. Прийми мене, Отче, за свого слугу, я гірко уже натомився. Прийми мене, Отче, за свого слугу, я гірко уже натомився. Тепер я співаю про Спаса любов, любов його гріхи простила, за мене пролив пречистую кров, і кров його гріхи обмила, за мене пролив пречистую кров, і кров його гріхи обмила. Читаю місце Слова Боже, дуже для нас знайомо, Євангелія від Іоанна, 5 розділ із 1 вірша. «Після сього був праздник іудейський, прийшов Ісус в Єрусалім. Є же в Єрусалімі у овечих ворот купальня, називаємо по-єврейськи Віфезда, при которой було 5 критих ходов. В них лежало велике множество больних, сліпих, хромих і сохших, ожидающих движення води. Ибо ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и кто первый входил в нее по возмущению воды, тот выздоравливал, какою бы ни был одержим болезнью. Тут был человек, находящийся в болезни 38 лет. Иисус увидел его лежащего и узнал, что он лежит уже долгое время. Говорит ему, хочешь ли быть здоров? Больной отвечал ему, так, Господи, но не имею человека, который опустил бы меня в купальню, когда возмутится вода, когда же я прихожу, другой уже сходит прежде меня. Иисус говорит ему, встань, возьми постель твою и ходи. И он тотчас выздоровел и взял постель свою и пошел. Нынче читаю, написано так, 14 вірш. Потом Иисус встретил его в храме и сказал ему, вот ты выздоровел, не греши больше, чтобы не случилось с тобой чего хуже. Человек сей пошел и объявил иудеям, что исцеливший есть Иисус. И стали иудеи гнать Иисуса
и искали убить его за то, что он делал такие дела в субботу. Дорогі мої браті і сестри, дорогі християни, всі присутні на цьому місці, маю велике бажання в моєму серці сьогодні вас вітати радісним пасхальним вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Дорогі друзі, Ісус Христос воістину воскрес! Я поздравляю вас цими пасхальними святами. Бажаю Божого благословення для вашої долі, для вашого життя, для ваших сімей, для ваших дітей. Бажаю по правді великої радості в ваше серце, щоб її мали і з цього зібрання понесли по ваших домівках. Бо Ісус Христос воістину воскрес, Він живий. Алілуя Йому! Алілуя Йому! Браття, сестри, я сижу на своєму місці, рядом браття біля мене, брат Анатолій з Аргентини, там далі брат Петро з Сакраменто, Юрій, мій брат, браття, які приїхали, браття Степчуки, і ми всі отак знаходимося, і ви знаєте, я як під током знаходжуся в цьому зібранні. Чому? Тому що відчуваю присутність Божого Духа в цьому зібранні. Присутність Божого Духа. Господь є живий, і Він прийшов на це служіння. Юрій нагадав, ми приїхали на Україну, зараз прилетіли для того, щоб відзначити, святкувати, прославити ім'я Бога за 20 років служіння місії «Добрий самарянин». 20 років назад пройшло так швидко. Кажеться, зовсім недавно було, коли невеличка горсточка братів зібралися у хаті мого старшого брата Славі Карачука і рішили створити місію, бо воля прийшла на Україну для проповіді Євангелія. І пам'ятаю, як створилася місія. Ми не мали офісу, ми не мали умов, ми не мали авторитету взагалі в місті. Церква наша була підпільна на той час. Але велике бажання було проповідувати Євангелія. Я пам'ятаю, як позичили гроші, закупили апаратуру за позичені гроші, знайшли співаків і музикантів, і місяць часу їм дали, щоб вони підготовили декілька пісень. І рівно через місяць часу ми вийшли для того, щоб людям проповідувати Євангелія. Що характерно, людей приходило багато, а ми стояли і нас коліна дрожали, і мікрофони в руках. Ми боялися просто на таких аудиторіях говорити і проповідувати. Но це прийшов благословенний час для України, час волі, час проповіді Євангелія. Називають перебудова, перестройка, називають переміна часу, а ми кажемо час волі для проповіді Євангелія. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу Христу! Браття мої, сестри, і сьогодні на цьому місці 20 років. Як би хотілося прославити Господа за те, що має Україна сьогодні. Як би хотілося підняти свої руки і сказати: Господи, свят Ти, великий Ти, Господь, сильний Ти, наш Бог, Ти дав час благодаті. І так багато, не рік, не два, но 20 років. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, правду я кажу чи ні? Я прошу, підніміться, браття, на ноги. Хоч декілька хвилин прославимо Господа. Господи, дякуємо Тобі за час волі. За 20 років, за 20 років тисячі людей спаслося. Тисячі церков відкрилося нових. Тисячі місіонерів відправилися в різні країни світу. Бог піднімає свій народ. Алілуя Йому! Алілуя Йому! Арбітанія, алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Фарабада лабача дараміна геле бітанія. Подяка тобі, Господь. Подяка тобі, Господь, за 20 років волі, які ти дарував на Україні, проповідується вільно Євангелія. Господи, публічно на різних місцях, аудиторіях, в тюрмах, в будинках культури, на площах, на стадіонах, Господь.
Всюди, де тільки є бажання проповідувати, проповідується Євангелія твоїми синами, і, Господи, звіщається дочками твоїми. Хвала тобі, ми воздаємо тобі честь і хвалу. Ми поклоняємося тобі. Ми поклоняємося тобі в дусі. Ти є живий Бог. Слава тобі! Слава тобі! За тисячі людей, які покаялися. Боже, може це десятки тисяч, може це сотні тисяч. Ми не знаємо кількості абсолютної, але небо знає, небо знає. Господи, ти дарував як милість для нас оці роки, для того, щоб люди могли спастися, отримати ісцілення для своєї безсмертної душі і для тіла свого. Слава тобі, Ісус! Слава, Ісус! Хвала тобі за благодать твою! Слава тобі за силу Святого Духа! Слава тобі за це село Збуж і за ці зібрання, які ти даруєш! Слава тобі! Слава тобі, Ісус! Ми приймаємо як милість від тебе! Боже, слава тобі! Слава тобі! Арбітанія карамінегела батанія! Фарамада ламачада раміне германа! Господи милосердний, нехай і це зібрання буде під натхненням Святого Духа, і твоя благодать перебуває тут при закінченні його. Боже, дякуємо, це милість твоя. Честь і хвала тобі, нехай буде вічний Бог. Амінь. Амінь. Браті, сестри, для вас, звичайно, у Збужі буде слідуюче зібрання назначене. І знову будуть їхати багато людей. Для нас це як подарунок. Ми планували цю поїздку спеціально. Виїхали на тиждень раніше. Збужі побути. Збужі побути. Я вам хочу сказати, оці диски, DVD, оці дві камери, що знімають, вони служать великим благословінням. Розходиться по багатьох домах християн. І люди по правді дивляться, бо не мають можливості побути тут. Якось я відправляв деяку документацію в Росію і вирішив положити декілька дисків збужських просто для наших братів. Красноярськ, Сибір. Колись там були невеличкі церкви, а зараз багато людей покаялося. З маленької церкви тисячна церква, але це нововірувавші люди. Ви не знаєте, яким великим подарунком були для них оці декілька дисків DVD. Вони дивилися цілою церквою, вони переписували, вони знову ж дивилися. І ви знаєте, люди дякували Богові і казали, якби ми могли побути там і побачити, як проходять ці зібрання. Ну, немає цієї можливості. Вони живуть собі в Росії, так, як і раніше жили. Може, десь в інших країнах. Але на Україні ми сьогодні маємо не просто збуші зібрання, а маємо благодать Божу. Благодать Божу. І силу Святого Духа. І слово, яке Бог дарує. І пісні, які браття співають. Воно піднімає наше серце. Піднімає наше серце. І хочеться говорити, Господи, слава тобі! Слава тобі, Ісусе! Алілюя! Алілюя! Жив Бог наш! Алілюя йому! Алілюя йому! Вчора на євангелізації в Нововолинську я розказував одне свідчення. Вам сьогодні хотів би сказати. Ми були в Індії. Брат Ростислав Боришкевич також з України був. І, знаєте, відвідали ми одну місіонерську станцію. І коли ми мали бесіду з їхнім служителем, це регіональний служитель в Індії, і Біджо Абрагам, його звати по-нашому єпіскоп, він розказав свідчення за себе, як його Бог привів до покаяння. Ви знаєте, що в Індії дуже багато різних богів. Люди поклоняються їм на кожному углу, в кожному магазині, в кожній машині, в кожній хаті, кожний коптить своєму богові. І ви знаєте, від того велике прокляття на цій країні. Велике прокляття. І він каже, я був з вищої касти, бо моя родина, тато, мама, і ми жили, і говорить, коли нам один проповідник почав проповідувати про Ісуса Христа, ми закриті були повністю серцем від проповіді Євангелія. Ви знаєте, ми відкинули його, ми не захотіли слухати, у нас була реакція така серйозна проти, абсолютно проти. Ви знаєте, і так ми жили далі. Ми не хотіли служити Богові. На свої були боги, які ми поклонялися.
І він розказує далі. Друг мій запросив мене на весілля. І я поїхав туди трошки раніше допомогти підготуватися до весілля. Хочу сказати, люди там бідно живуть. Я не знаю навіть, як там підготовка була, як воно проходило. Але, каже, попросили мене, щоб я тканину якось прикріпив. Я думаю, там, де молоді сиділи, тому що тканин багато в Індії є. І говорить, я став на стіл і почав булавками прикреплювати тканину. Коли я прикреплював, я одною рукою тримаюся, другою прикріпляю, мені неудобно там. І говорить, я вирішив взяти ці булавки в рот, скільки їх було там, може 10 чи скільки, в рот із зубами зажав так, і по одній витягував і приколював, по одній витягував і приколював. І в той час пошатнувся цей стіл. Ну, похоже, він був не новий. І я відчув, що я почав падати. І коли я почав падати, я по неволі відкрив рот, і ці всі булавки попали туди всередину і перекрили мені гортань. І каже, я почав задихатися. Знаєте, родичі забили паніку. Ну, до лікарні далеко, і нема транспорту, як завезти. І я, говорить, почав синіти, не можу дихати. І в той момент, коли родичі розводять руками, не можуть допомогти, я не знаю, що робити. Я згадав за того проповідника, який проповідував, що Ісус є живий, що Він може допомогти. І я просто сказав, Ісус, якщо ти є живий, допоможи мені. І в той момент, я не знаю як, но ці булавки пройшли всередину. Каже, я не знаю, де вони ділися, але, каже, пройшли, йому перед цим дали хліба, щоб неначе він пробив хлібом гортань свою, але воно повністю там залягло, і, каже, я взагалі не міг дихати, і, каже, в один момент воно пройшло, і я просто зрозумів, що є Бог, і є Ісус Христос, живий, алілуя йому, він увірував в Господа, його родина увірувала в Господа, і він сьогодні являється служителем, і багато страдає за ім'я Ісуса Христа, але проповідує Євангелія, що Ісус Христос живий. По правді Він не мертвий, а живий серед усіх народів, племен і язиків. Алілуя! Хвала Ісусу Христу! Він живий сьогодні на цьому зібранні знаходиться. Алілуя! Йому живий, який приближається до тебе і бажає дати тобі благодать на цьому місці і дати їй зцілення. Алілуя! Багато страдають люди за ім'я Ісуса. Ми відвідали штат Оріса зовсім недавно, може півроку назад, може трошки більше, гоніння велике було на місіонерів, на пасторів, на християн. Більше як 50 тисяч людей, говорять навіть до 100 тисяч, покинули свої будинки, повтікали в ліса, в джунглі і просто ховалися, щоб спасти своє життя і життя своїх дітей. Тому що просто восстали індуси, їхнього лідера десь вбили, просто звернули, що це християни, і великі погроми були, коли спалювали молитовні будинки, коли спалювали будинки пасторів, коли спалювали будинки християн, коли били і повбивали десь біля 45 чоловік жертв було. Просто це прості християни або служителя, які живуть дуже бідно, но люблять Ісуса, бо Він їм відкрився. Алілуя Ісусу Христу! І ради Нього готові покинути ці будинки. Ці будинки, що як дивиться, то аж за серце воно бере. Але вони це лишають. Чому? Раді того, щоб лишитися вірним Господу і не відректися. Кажуть, пропонують їм, відречіться, прийдіть індуську віру назад, і ви будете жити, все буде нормально. Вони страдають. Багато сестер просто ізнасилували за те, що вони були християни. І ви знаєте, це смерті рівняється в Індії. Краще умерти, ніж подібне пережити. Але вони оставалися вірні Господу, навіть переживши такий великий позор. Чому? Тому що восстали проти них. Браття, сестри, ми сьогодні не маємо гоніння і переслідування. Як би хотілося, щоб віра наша була крепка і жива віра. В других країнах вона випробовується великими труднощами, а в нас благополуччя, і все неначе добре, і справа, і зліва. Господи, хочеться сказати, перевір мою віру, перевір моє відношення мого серця до тебе, і дійсно допоможи мені свято і праведно жити.
Пам'ятаєте, жінка прийшла до нього, вона була хвора, погляди її були на лікарів, безвихідне положення з кожного разу все гірше і гірше, чахне її здоров'я, і вона розуміє, ще трошки часу, і вона просто помре, помре, і все. Чому? Тому що ніхто їй не допомагає. Браття, сестри, але положила в серці своєму. Ви знаєте, я читаю це місце Слова Божого, і просто дух мій піднімається. Мені так приємно це читати. Я тільки торкнуся його одягу. Одягу Ісуса, який має проходити разом з учнями мимо того селища чи міста, де вона проживає. Багато людей, натовп людей окружають Ісуса. Різні люди були, різні думки в людей, різні наміри сердечні, але в серці цієї жінки одне бажання пробратися до Ісуса, торкнутися, не руки, одягу тільки торкнутися. І, браття, сестри, вона пробирається, не маючи права його торкатися, але вона торкається. Ісус зупиняється і каже, хто торкнувся до мене? Учні кажуть, ти ж подиви, тебе ці снятні люди, їх стільки багато. Ні, хтось торкнувся мене, тому що сила з мене зійшла. Браття, сестри, і от вона, тремтіння знаходиться та, яка просто у той момент получила і отримала ісцілення. Хвала Ісусу Христу! Отримала ісцілення. Ніякі лікарі не могли допомогти. А тепер вона здорова. Іде в дім свій, може жити, може радіти. Друг мій дорогий, ти маєш проблеми, у тебе якісь переживання. Я хочу тобі сказати, Ісус може тебе ісцілити. Ісус Христос хоче тебе ісцілити. Ісус Христос бажає сьогодні тебе ісцілити. Віра! Сьогодні у цьому зібратті протягнути свою руку, сказати слово, і ти просто будеш здоровий. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Остатню думку залишаю, і ми будемо молитися. Браття, сестри, пішов цей чоловік, Біблія не каже, куди дівся Ісус, кого він ще ісцілив, але написано, написано, на другий день Ісус прийшов в храм, побачив того чоловіка і підійшов до нього. Представте, звершується ритуал служіння в храмі. І священники зайняті своїм, люди зайняті своїм. А він підійшов до цього чоловіка і каже, іди і більше не гріши, щоб з тобою чогось не трапилось гірше, як було раніше. Господи, а як гірше? 38 років чоловік розслаблений, як може бути гірше? Іди і більше не гріши. Каже, це Боже, ну навіщо вже на другий день прийти ці слова сказати? Ну я вам хочу цю думку залишити, друзі мої дорогі. Ісус Христос переживає перше всього за безсмертну нашу душу. Як часто ми звертаємо увагу на наші хвороби, на наші болі. Мабуть, і сьогодні буде цілий пакет такий салафановий, або друга торба з цими записками. Це нужди і болі людей, і переживання людей. Це болі, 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 їх дуже багато. Я з Америки від'їжджав, підходить одна сестра і каже, брат, скажи у збужі, що в нас є нужда, що наша дитина хвора, нехай помоляться, я віру, що Бог почує молитву їхню. Я вам сьогодні про це кажу, помоліться, будь ласка, дорогі мої, це болі, які ми несемо до церкви перед лицем Бога. Незалежно, скільки років віруючи, скільки років зібрання ходите, 30 років, 40, чи можливо 2 роки, як покаялися, а Ісус сьогодні провіряє серце і бажає дати покаяння, очищення, омити кров'ю святою. Я вірю, що Він є на цьому місці, алілуя Йому, алілуя Йому. Церква, дорога, ми будемо молитися. Я звертаюся сьогодні з цим закликом до вас. Якщо є на цьому місці ті люди, хто хотів би сьогодні віддати своє серце для Ісуса, якщо є на цьому місці ті люди, хто хотів би покаятись в своїх гріхах, хто хотів би, щоб кров Ісуса Христа сьогодні, на другий день у збужі, омила ваше серце. Ісус є живий на цьому місці, алілуя Йому, алілуя Йому. Церква дорога, я прошу, будемо молитися зараз, будемо молитися, всі закрийте ваші очі, будь ласка, всі закрийте ваші очі. Молимося за людей, які сьогодні мають покаятися перед лицем Бога, перед лицем Ісуса Христа. Мертвий колись він був, а тепер живий, воскресший і на небі знаходиться, на престолі Отця Небесного. Ви в переживанні знаходитесь, ви розумієте, вам потрібно віддати серце для Ісуса, но боротьба проходить уже багато днів і багато років, і кажеться, не знаю, що далі. Що
робити. Я вам хочу сказати сьогодні, прийдіть до Ісуса. Прийдіть у цьому зібранні до Ісуса. Він дасть вам прощення. Він дасть вам спасіння. Він перемінить ваше життя. І ви будете мати нове серце, плотяне серце. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Церква дорога, молимося. Молимося. Хвала Ісусу. Хвала Ісусу. Може, ти з вигляду показуєш для своїх родичів і близьких, що в тебе все дома. Добре, ти стараєшся навіть посміхатися, ти стараєшся показувати вигляд, що все нормально, але душа твоя плаче, волі немає, перспективи ніякої немає. Ти молодий, але вже втомився в житті. Я хочу сказати, Ісус тебе кличе. Він хоче наповнити радістю, великою радістю, радістю Святого Духа твоє серце і сьогодні спасти тебе, врятувати тебе, щоб ти мав надію, щоб ти мав віру в серці, вона в тебе в серці була. Жива, діюча віра в Сина Божого. Алілуя, амінь. Дух Божий сьогодні перебуває в цьому зібранні. Божа слава і Божа сила. Божа сила, яка торкається тебе і веде тебе до Ісуса Христа, розп'ятого колись за тебе, за твої гріхи, але воскресшого ради твого оправдання. Я звертаюся до вас, дорогі, хто є на цьому місці. Хто хотів би сьогодні віддати своє серце, життя своє для Ісуса? Будь ласка, підніміть вашу руку. Підніміть вашу руку. Перед лицем Бога я бачу підняти руки. Хто ще хотів би? Будь ласка. Будь ласка, я бачу ваші підняти руки. Дякую. Хто ще хотів би далі, можливо, Бог сьогодні вас кличе. Підніміть вашу руку. Я бачу підняту руку. Дякую вам. Дякую вам. Дорогі друзі, я вас сьогодні запрошую. Пройдіть, будь ласка, сюди допереду. Ми будемо за вас молитися. Будь ласка, тримаючи підняту руку вашу, щоб було видно, будь ласка, пройдіть сюди допереду. Християни, я прошу, дайте, будь ласка, місце, дайте можливість, дайте прохід, тому що люди йдуть до Ісуса, щоб покаятися в гріхах своїх, для того, щоб було перемінене їхнє життя. Бог бажає дати прощення і спасіння. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Барабада лабатані, алілуя, алілуя. Церква дорога, ми всі закриваємо очі, будь ласка, і молимося, починаємо молитися. Виходять до покаяння, хто бажає покаятися? Ззаді там, будь ласка, проходьте, ми почекаємо вас. Бог вас сьогодні кличе, Бог бажає дати спасіння і прощення для вашої безсмертної душі. Ви втомилися жити в гріхах, ви втомилися жити в вашому положенні, як раніше було, коли просто справа і зліва темрява, і все гріховне. Диявольське від цього світу. Господь кличе вас до світла. Юнак дорогий, приходь сюди до Ісуса Христа. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Молимося. Церква дорога, молимося. Багато людей вийшло допереду. Я запрошую ще, будь ласка. Дайте місце, прошу. Відійдіть, дайте місце. Пропускайте цих, що підняли руки, йдуть. Розпочався шум, прошу, будь ласка, розпочався шум води. Пускайте там дівчат, пускайте тих, ідуть, залийтесь, візьміть. Чому? Бо Христос, припавши обличчям до землі, плакав за них. І Він воскрес, щоб їх воскресити до нового життя. Я дивлюся, тут їх ставлять плотно, вони падають на коліна самі. Чому? Прийшла Божа благодать, щоб сьогодні врятувати твою душу. Чуєш? Чаша молитв наповнилась. Може, твоя мати ночами вмивалась слізьми, а сьогодні Господь тебе шукає на цьому місці. Відкрий своє серце для Ісуса, пусти його воскресшого. Він хоче жити з тобою. Він хоче творити нове життя. Віддай йому своє серце. Піднімайте руки. Хто ще не прийшов, піднімайте. Проходьте сюди, піднімайте, проходьте. Просимо швидше, тут дуже багато людей пройшло. Хто ще не встиг, чуєш? Може, ще одна хвилина, увійди в ковчег спасіння, поки відчинені двері. Чуєш, відчинені двері. Спіши, піднімай руку, тебе пропустять. Чуєш, ти руку підніми до неба, щоб її взяв Ісус, і Дух Божий приведе тебе. Ще йдуть, а ми молимося, молимося. Брати, сестри, йде молитва. Стійте в боротьбі. Я відчуваю, сила Господня торкнула, ще є багато. Пускайте того хлопчину, пускайте. Алілуя, алілуя, слава Ісусу! Відчиняйте, двері сердечні для Ісуса, пускайте їх,
Казав Христос, пустіть їх пройти до мене. Пускайте там, біжать ззаді. Підіймайте руку, щоб бачили, вас будуть пускати. Молимся, молимся, брати, сестри, йде боротьба. Ворог, може, не хоче тебе пустити. Може, ти там далеко стоїш, а він каже, як пройдеш. А може, зв'язує твої ноги, ти не можеш пустити крок, ступити. Підніми руку, скажи, Ісус, і він вирве, він поможе тобі пройти сюди. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу, пустіть, пустіть, будьте чутки, вона біжить. Я дивлюся, як бігом зірвалася, біжить. Іде в число церкви. Алілуя, будує Дух Святий церкву. Я побудую. Чуєте, я побудую, сказав Христос, і він будує її. Алілуя. Слава Ісусу. Ще, ще підходять. Ще, ще йде рух. Брати, сестри, йде рух. Хай Дух Святий торкнеться, може, ти десь там далеко під тими соснами стоїш. Але тебе кличе Господь. Ще проходять. Ще. Дорогі друзі, я не знаю, скільки людей вийшло сюди допереду. 100, більше. Ми цього не знаємо. Одне тільки знаємо, що небо все абсолютно знає. Написано, якщо один грішник кається на землі, то небо радіє, ангели радіють. Чому? Бо на землі людина покаялася в гріхах своїх і віддала своє серце для Ісуса. Сьогодні небо радіє, ми радіємо, церква дорога радіє. Браття, сестри, це велика радість перед лицем вічного Бога. Алілуя. Мати, мати цього хлопчика, Рувім тебе звати, Рувім. Рувім, де мати? Підніміть руку, мати чи батько, хто є? Тато, мама є. Де мати цього хлопчика? Рувім. Ось тато твій. Он тато твій йде. Зараз забере тихо. Алілуя. Батьки пильнуйте. Ось той батько. Алілуя. Алілуя. Все, пускайте його. Вже тато йде по тебе. Молимся. Друзі дорогі, ми будемо молитися. Браття, сестри, я просив би, давайте ревно помолимося. Ревно помолимося, за як за свого брата, як за сестру свою, як за маму, як за дітей своїх помолимося. Вийшли наперед люди, які приймають Ісуса в своє серце. У сьогоднішній день Пасхи – це свято для них. Це обновлення їхнього життя і примирення з небом. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу Христу! Це воля для серця! Це воля для життя! Хто ще бажає пройти, ви можете пройти. Під час навіть молитви ви можете пройти. І буде і ваше спасіння. Алілуя! Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Нехай зійде сьогодні Дух Божий на цих людей і на всю церкву. Алілуя! Амінь! Алілуя! Амінь! Алілуя! Амінь! Молимося, браття, сестри! Молимося! Молимося і просимо милості у Бога для цих людей, хто вийшов допереду. Піднімаємо руки і молимося, брати, сестри. Всі піднімаємо руки до неба. І молимося, хай Бог бачить вашу руку. І молимося за цих людей. І в кожній є не спасенні, брати, сестри, сини і дочки. Піднімайте всі руки до неба. І хай бачить їх Господь, а ми кличемо його переможне ім'я. Написано всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Ми кличемо. Слава тобі, Ісус Христос! Слава тобі, Ісус Христос! Браття, сестри, давайте ми прославимо Господа. По правді, ще раз підніміть ваші руки перед лицем Бога. Воздайте Господу славу. Це не одна людина, не дві, не десято. Більше сотні людей вийшло допереду і каються перед лицем Бога. І Бог сьогодні прощає гріхи їхні во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Молимося і дякуємо Богові. Алілуя, амінь. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми звершуємо молитву сьогодні за цих людей, хто вийшов сюди допереду. Господи, ми дякуємо тобі за їхнє покаяння. Ми дякуємо тобі за їхнє покаяння.
Ми дякуємо тобі за те, що ти сьогодні простив їм всі їхні гріхи. Слава тобі, Ісус Христос! Слава тобі, Ісус Христос! Хвала тобі! Хвала тобі! Хвала тобі! Кров'ю святою ти умив їхнє серце. Боже, благословити їхнє життя. Дай їм перемогу. Дай, щоб вони тобі служили. Від цього серця тобі служили і були тобі вірні на все життя. Господь, слава тобі! Боже, дякуємо тобі за це служіння, яке ти даруєш для нас. Хвала тобі, Боже! Дякуємо тобі за благодать твою! Дякуємо тобі за силу Святого Духа! Дякуємо тобі за твої дії! Ти є серед нас сьогодні на цьому місці! Алілуя тобі! Фаррабала гірра фатала міне гірра батанія! Фарабала лабачадара міне гірмана! Алілуя! Алілуя, амінь! Боже, Боже, нехай благодать твоя, нехай сила твоя, Боже, нехай ісцілення твоє пройде по рядах і по серцях народу твого і церкви твоєї. Ти живий, ти воскреший, ти на цьому місці. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, Ісус Христос, алілуя тобі. Величи тебе, душа наша, алілуя тобі. Честь і подяка повіки, амінь. Я запрошую всіх, хто на колінах, підніміться, будь ласка, на ноги. Дякую, дякую. Ми всіх вас не знаємо, але вас знає Господь. Амінь. Ваше ім'я Він записав своєю кров'ю. Алілуя. Повернетесь там, де живете, йдіть в церкві, служіть в живу церкву, щиро служіть Богові. На зараз буде молитва. Тут тримають, на носілках принесли. Хлопчино, я не знайомився, що з ним, але він просто, бачу, на носілках лежить. І є ще багато. Я попрошу, брат Дмитро Березюк, братину, візьміть на всі, тут багато дуже записок. Ви бачите, три пакети. І тут брати так всіх їх поскладували. Дивлюся, бачите, як м'яч збита. Стільки записок. Одного разу я братам себе в церкві поручив, кажу, перерахуйте, скільки записок подали одного служіння. Нарахували 5000. Ну, я думаю, тут, мабуть, їх значно більше. Брати, тут брати-служителі, прошу, візьміть на ці всі платки. Давайте ми ще раз скажемо слава нашому Господу, брати та сестри. Господь наш, браття сказали, є живий. Він чудовий Господь. Він повний милості, любви і ласки. Слава нашому Господу. Я не буду довго задержувати вас, тому що я теж боюсь крепко Господа, тому що сатана стоїть за проповідником і думає, як то тебе перевернути з проповідника в лектора. І коли вже лектором став, вже благодать оставляє і народ, і проповідника. Я хочу сказати книзі Софонії, лікуюча Сіона. Тож ви, Ізраїль, веселись ось цього серця, тому що Бог побідив ворога твого. Він і сині тебе, цар Ізраїлєва. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати та сестри, коли благодать діє, багато говорити не треба. Нам приходилося одного разу бути в Білорусі, і там шлюб. І кажуть, все, 10 минут, браття. Хоча ви з України, але 10 минут, все. І благодать і злинула на народ Божий. Стали всі молитися, всі підняли руки і кричать до Господа моляться. Моляться час. Остановити молитву не можна, пробу остановити не можна. Що я тоді не робив? Не можна. Даю просвітеру мікрофон. Ти, може, остановиш. Він пробував, не можна. Два часа молиться. Кажу, шлюб не відбудеться. Браття, остановіть якось молитву. Три часа молиться. І багато Бог поісцеляв. Амінь. Алілуя! Слава нашому Господу! Я хочу дати місце благодаті. Амінь! Алілуя! Місце Духу Святому! Друзі, дорогі! Ось бачите ці записки! Бачите ці речі! Тут є горе! Тут є біди! Тут є безсонні ночі! Амінь! Алілуя! А скільки є людей по всьому світу, які ожидають цієї молитви! Амінь! Алілуя! Мо хто буде дивитися по телевізору,
і буде бачити оце служіння, оце молитво. Алілуя! Даже там на екрані телевізор буде присутствувати сила Духа Святого. Амінь! Алілуя! І Бог буде зцеляти. А чого я так говорю? Бо тому що дзвонять телефоном не раз. Коли була молитва з мужі, ви молилися, ми отримали оздоровлення. Амінь! Дивилися по телевізору. Слава Ісусу! Алілуя! Хвала вічному Богу! Брати і сестри, хто хворий на цьому місці, вже лікуй. Амінь! Вже лікуй, вже прийди на славу Господа, амінь. Бог побідив ворога твого, амінь. Алілуя, Ісус побідив твою хворобу, яка б ти не була. Рак, туберкульоз, тяжка хвороба, яка б ти не була. Ісус побідив хворобу, алілуя. Слава Ісусу, хвала Богу, амінь. Алілуя, я вас прошу, я вас благаю. Хто хворий, піднесіть ваші руки. Сестри, брати, поступила особлива записка. Дорога Церква Христова, я хочу попросити помолитись за одного брата. Він покаявся, бо хрестив його Духом Святим. Але сильно повстали батьки, забрали документи з медичного університету, провчився 3 роки. Сильно побили, вивезли в село на дачі, закрили без їжі й води. Сказали, хай твій Бог тобі помагає. В нього велика потреба перед Богом, нехай Бог знячить серце батьків. Тоже цю нужду понесем. Ці руки, які ви піднімали, чуєте? Ложіть на ваші хворі місця. Ложіть, де вони у вас є хворі. Амінь. Ми пошлемо туди ім'я Ісус. Алілуя. Це такі таблетки, це такий укол. Обов'язково поможе. Амінь. Алілуя. Лікуй, брате. Лікуй, сестра. Амінь. Ложи руки. Слава ім'я Господа Ісуса Христа. Пошла хвиля Божої благодаті. Закрийте ваші очі. Тісно моліться Богу. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Хвала Богу. Амінь. О, Ісус. Дух Слави Неба. Хрестися благодаті Неба, Ісус. О, Ісус, ісцеляй! О, Ісус, ісцеляй! О, Ісус, як хвороб, хай уйде! Казися благодаті неба! В ім'я Ісуса Христа! Кров'ю Агнця! Кров'ю Ісуса! Дух Слави Неба! В ім'я Ісуса Христа! Милость Господа! Рука Божа благодаті неба! О, Ісус, амінь! Алілуя! Добре! О, наш Ісус, казися Господь! Наш Господь, ти зціляєш, Господь, ти зціляєш рак, ти зціляєш туберкульоз, ти зціляєш, Господь, болі суглобів, костей, Господи, різні хвороби ти знаєш на цей час. Слава тобі, хвала тобі, Господь, Боже, а в цей час молимося за ці платочки, Господи, за ці речі, браття. Кожен руки на ці платочки, на ці записки. В ім'я Ісуса Христа. О, Ісус, ісцеляй. О, Ісус, благословляй. О, Ісус, утішай. В ім'я Ісуса Христа. Кров'ю Агнця. Кров'ю Агнця. Кров'ю Агнця. Алілуя. Сила Господа. Сила Духа Святого. Амінь. Рука Божа благодаті неба. Алілуя. Тобі слава. Тобі хвала, Ісус. Господи. Боже, тут є сльози, тут є, Господи, сльози матерів, матів, Господи, бабусь, Господь, Господи, касайся благодаті неба. О, Ісус, хвала Тобі, Ісус. Хочеться словами казати ангелам, Ти достойний слави, амінь. Ти достойний хвали, Ти достойний слави, вічна алілуя, вічна хвала Тобі, Господь, Бог наш, алілуя. Слава тобі, о Господи, дуже багато ти поселяв, Господи, на цьому місці різних хворих. І дай, Господи, милість для багатьох людей, амінь. А в очі, браті і сестери, тобі слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Хто вірить, щоб він одержав оздоровлення? Слава Богу, піднесіть ваші руки, піднесіть, не бійтеся. Слава тобі, Господа. Я вас благаю і прошу, забудьте за свої хвороби, амінь. Забудьте, амінь, алілуя. І не здумайте, що в мене є
там якась хвороба, чи на грудях, чи в якому місці. Славте Ісуса Христа! Славте! Може, ще буде крепше хворіти, ще нам боліти. Ви славте Господа! Бо то побачите благословіння, радість, мир Господі Ісусі Христі. Алілуя! Славте Господа! Славте Ісуса Христа! Славте! Бог любить вас! Амінь! Хвала Богу! Амінь! Алілуя! Амінь! Алілуя тобі, Ісус! Слава тобі, Господь! Хвала тобі, наш любящий Бог! Ти, Бог, дай Господь! Амінь! Тобі слава, наш Бог! Хвала тобі, Господь! Слава тобі, Ісус! Амінь! Слава тобі, Господь! Сестри, брати, слава тобі, Господа! Може, ще ви крепше боліти, я одного разу в одній країні молився за одного горбатого молодого чоловіка. І я його предупредив. Після моєї молитви тобі буде крепко боліти. То дякую Богу. Слава Ісуса Христа! Бог приступив тебе вже зціляти. Амінь. Я поїхав в другу церкву, в другий город. Мені телефонують. У того брата спина стала рівна, як стрілка. Але ж сильно боліли плечі. Батько сказав, славу сину Господа, слав. Так він цього чоловіка казав, що буде боліти спина. І вона стала здорова. Амінь. Каже, це є в мене не істинення в церкві, а чудотворення. Слава нашому Господу. Амінь.